Шановні колеги, дозвольте вас привітати сьогоднішнім гарним літнім днем з тим, що ми з вами зібралися разом для того, щоб поговорити про надважливу для всієї України річ. Це як нам з вами зробити так, щоб у кожного українця, у кожної українки від народження був шанс прожити як мінімум до 85 років, а не до 67, як зараз у новонароджених хлопчиків. Чи можна взагалі іти всупереч смерті? Я думаю, що тут присутніх тут, кожен з вас знає, що так можна. Можна зменшити кількість смертей в ДТП, правда, хлопці? Можна зменшити кількість смертей від раку. Можна зменшити кількість смертей від інфарктів і інсультів. І можна зробити так, щоб люди жили довго і щасливо, і це підтвердять геронтологи, що і 85 можна бути продуктивним, ефективним і щасливим, і приносити користь суспільству і людям, які навколо тебе. Я запросила сьогодні, власне, всіх вас для того, щоб почути вашу експертну позицію. Ви всі професіонали. Сьогодні українському політикуму, Кабінету міністрів дуже бракує змістів і сенсів. Тобто от за популізмом, за політикою забуваються справжня мета і справжні цілі, і справжні цінності. І результатом нашого з вами круглого столу стане і початок створення професійної, експертно-політичної платформи, мета якої буде саме збільшити тривалість життя продуктивного українців, не політичної, а саме експертної, яка має напрацьовувати чіткі механізми, що, як, коли, куди, кому. І я дуже сподіваюся, що наступний Кабінет міністрів і наступна Верховна Рада будуть спроможні втілити цю дорожню карту в життя, а якщо не будуть спроможні, ми їм будемо відповідно допомагати. І це правильно, по-доброму допомагати. Тому я почну з того, що зараз прошу поставити мою презентацію. Чому, власне, тривалість продуктивного життя для мене особисто є головним критерієм оцінки державної політики? Тому що якщо люди живуть довго, продуктивно, тоді держава стабільна і продуктивна. Саме тому, прошу, будь ласка, наступний слайд. Не знаю, чи вам видно ці цифри. Зараз покажу діаграму більш яскраво. Це дуже-дуже сумна статистика. І вона не відповідає дійсності, тому що в дійсності вона ще гірша. За цією статистикою, розрахованою на підставі двох формул медичної статистичної обробки даних за всі роки незалежності нашої держави. Україна обнуляється, тобто нуль населення українського корінного, через 179 років. Це якщо у нас є сьогодні 42 мільйони і якщо у нас немає міграції, еміграції. Якщо врахувати, що у нас нема сьогодні 42 мільйони, і у нас іде міграція взагалі, яка не фіксується державою, ми сьогодні не знаємо, скільки у нас точно працює де заробітчан, і чи планують вони вертатися додому, то ця цифра може бути вдвічі коротшою. І прошу вас подивитись, коли, знов-таки, відповідно до цієї статистики, залишається половина населення. Чернігівська область – 40 років. Наголошую, це не враховуючи процеси міграції, які зараз ідуть, і не враховуючи, що у нас не є 42 мільйони, і що терміново треба робити перепис населення. Це означає, що у нас не буде кого мобілізувати на захист держави, у нас не буде кому фізично охороняти порядок, безпеку на дорогах, у нас не буде кому сіяти зерно, у нас фізично не буде як знайти людину, яка буде нормально працювати. Прошу наступну діаграму продемонструвати. Подивіться, яка цікава тенденція вимирання. От ті регіони і області, які
межують зі Сходом максимально, там найбільше йдуть ці процеси від'ємної, тобто смертність превалює над народжуваністю значно. І ви бачите, там стоять цифри, да, оце чорне, це така як ганерена, да, вона йде зі Сходу, менший доступ до медичної якісної допомоги, до профілактики, гірші умови життя, умови праці і спосіб життя. Західна Україна демонструє зовсім інакшу тенденцію. Тривалість, не тривалість, а від'ємність у цих процесів смертності і народжуваності, там зовсім інша динаміка. Наступну, будь ласка, табличку. Це іншим методом для порівняння. Да? Це що у нас, коли у нас половина населення буде. Подивіться, Чернігівська і Сумська область, там реально вже проблема. Там дуже складно знайти людей на роботу. Чи можемо ми це змінити? Так, можемо. Чи потрібно для цього дуже багато часу? Ні, не потрібно. Прошу наступний, будь ласка, слайд. Україна увійшла в перелік 9 країн світу, де очікувана тривалість життя впала нижче, ніж було в 70-х роках. Подивіться приклади на діаграмі, в інших країнах тривалість життя йде вверх. Вона не просто так йде вверх. Там застосовуються абсолютно чіткі, прагматичні, прості методи, як зробити так, щоб люди жили довше і більш продуктивно. Чи можемо ми взяти і використати ті методи? Так, можемо. Чи можемо ми розробити свої? Так, мусимо. Тому що якщо ми цього не зробимо, то маємо усвідомлювати, що внуки ваших внуків просто не будуть знати української мови, віри, і сорочку-вишиванку не буде на кого одягнути. 6 поколінь, 6 реплікацій по 30 років. Це з точки зору глобального масштабу, це дуже швидкий час. Тому ми з вами можемо це зробити зовсім інакше. І дуже багато, я зараз абсолютно не агітую вас, да, до повернення до системи Семашко, тому що ми живемо вже в іншому світі, і ми не можемо туди повернутися. Але в кінці 40-х років, 48-го по 68-й рік, колись в Радянському Союзі, тривалість життя вдалося збільшити на 20 років. З 48 років до 68 років. Це означає, що це реально, і ми можемо це здійснити іншими методами. Яким чином? Наступне, будь ласка. Чому зростання тривалості життя, я відокремлюю народжуваність, да, і зростання тривалості життя, це різні процеси, на них по-різному потрібно впливати. Чому це дуже важливо? Тому що ні розвивати країну, безпеку і економіку неможливо. Тобто тривалість життя є фактором ефективності роботи держави. Наступне. І не просто життя, а продуктивного життя. І наступне, будь ласка. Я хочу, щоб українці не жили і доживали, і жебракували своє життя. Я хочу, щоб вони були реально щасливими і продуктивними. А бути продуктивним – це означає бути ефективним, щасливим і реалізованим. Тому бути продуктивним дуже важливо. Наступний слайд, будь ласка. Що відбувається сьогодні в державній політиці? Іде повний конфлікт, на мій погляд, того, що має збільшувати тривалість життя у людей, і те, за рахунок чого на сьогоднішній день поповнює свої ресурси держава. Податок і збільшення акцизу продажу на алкоголь займає величезну частину взагалі державного бюджету. Тобто ми продаємо горілку і живемо з цих податків. Не ми, да? Бізнесмени. Бізнесмени продають цигарки, отримують свої прибутки. Держава отримує податок. Люди при цьому втрачають здоров'я, причому втрачають здоров'я безповоротно. Наркоманія з усіма наслідками. І по суті на сьогоднішній день наповнення державного бюджету, якщо ще ходять такі бажання щодо легалізації проституції, щодо легалізації не медичного використання, а вирощування марихуану, я прошу не плутати, тому що у нас нема сьогодні проблем з тим, щоб зайти на ринок з медичною марихуаною. Нема ніяких проблем, не треба змінювати закони. Тобто все це створює умови, передумови для того, щоб оця боротьба за тривалість життя, щоб вона насправді реально була просто фіктивною в державі.
коли всі говорять, а те, що робиться, робиться абсолютно всупереч. Тому що якщо держава повністю допомагає всім продавати тютюн, алкоголь, наркотики, абсолютно не бореться проти цього реальними шляхами, то розповідати потім, що треба жити довго, це не зовсім правильно і справедливо. Тому є конфлікт. Є конфлікт інтересів всередині тих, хто лобіює закони, всередині тих, хто заходить в парламент і є учасником олігархічних груп. Ті борються, щоб продавали далі цигарки, ті борються за алкоголь, ті борються за нафтопродукти. А реально страждають українці, і це засвідчується тим, що тривалість життя у нас одна найменша взагалі в Європі. При тому, що Олександр Олександрович Богомолець, мій прадід, писав, що українців є всі абсолютно підстави фізичні, фізіологічні, кліматичні, географічні жити 120 років. У нас це все є. Тобто ми маємо не скорочувати життя. Тепер подивимось, що власне впливає на тривалість життя. Наступний слайд, будь ласка. От в нижніх сегментах, ви всі знаєте, 50% умови і спосіб життя і харчування. 20% – це зовнішнє середовище, 20% – генетика і 10%, а в нашій країні 15% – охорона здоров'я. І введення загальнообов'язкового державного медичного страхування, яке має дати людям доступ нарешті до лікування всім онкохворим, всім хворим з інфарктами, інсультами – це необхідний інструмент для того, щоб вся ця система запрацювала. Як на неї впливати – це верхня частина діаграми. А зараз я вам хочу продемонструвати наступний слайд, будь ласка. Декілька практичних, абсолютно практичних кроків, які були здійснені іншими країнами, які ставили перед собою мету збільшити тривалість життя. Подивимось перший кейс. Будь ласка, наступний слайд. В 1972 до 97 року, 25 років, Фінляндія, це північна Карелія, поставили собі за мету збільшити тривалість життя. Наступний, будь ласка. Що вони зробили? Їм вдалося знизити смертність за цей період від серцево-судинних захворювань серед чоловіків, де вона найбільша на 25%, смертність від раку легенів, смертність від усіх видів раку і очікувана тривалість життя збільшилась більше, ніж на 10 років. Це мова про фінських чоловіків. Що вони робили? Наступний слайд, будь ласка. Дуже конкретні кроки, які взагалі не потребують великих витрат від держави. Вони навчили всіх, і жінок в першу чергу, контролювати артеріальний тиск. Вони на державному рівні зменшили вміст солі в усіх продуктах, стандарти виробництва. В хлібі, в ковбасі, в усьому, що було. Зменшили це міліграми, вони навіть не сильно впливають на смакові якості, але вони зменшили ризик гіпертонічних кризів. І вони зменшили вміст жиру в молочній, кисломолочній продукції. Вони зробили кроки, щоб компенсувати виробникам солі і виробникам жиру, щоб перевести їх в інші умови. І тепер подивіться, будь ласка, більше нічого не було зроблено. Подивіться на графік. Наступний слайд, будь ласка. Ми були в 1971 році в одному місті з однаковою тривалістю життя. І подивіться, де ми, а де вони. От якщо ми зробимо то саме, що зробили вони, ми з вами побачимо через 10, 15, 20 років, і ми підемо так, що це складно, це соромно, що це не зроблено. Ми зверталися до Кабінету міністрів неодноразово, абсолютно чітко демонструючи, що потрібно зробити. Для цього не потрібно зміняти ні бюджет, для цього має бути вертикаль влади виконавча. Що потрібно зробити? Це має бути зроблено. Наступне. Не заходжу довго. Таких кейсів є чимало. Подивіться, будь ласка, проєкт польський, який зараз в процесі. Телекардіомоніторинг. Дистанційна персоналізована цілодобова кардіологічна опіка. Через малесенький пристрій кожний пацієнт з інфарктом, у якого був інфаркт, отримує малесенький пристрій, який дистанційно передає електрокардіограму. І наступний, будь ласка, ой, я собі йду по слайдах, а слайди не міняються, будь ласка. На 50% зменшилась смертність за рік. За рік на 50%. І видно, можна там прочитати, так? Да? Щоб я все не читала. А тепер наступна, будь ласка, діаграма.
І вони за допомогою цього проєкту ще вдвічі зменшили витрати державні. Знаєте на чому? На бензині. Тому що хворі з постінфарктні припинили викликати швидку допомогу. Так вони її викликають переважно раз на тиждень. Вони дистанційно відправляли кардіограму і зменшили два рази, і швидка могла реалізовувати свою іншу мету. Наступне, будь ласка. Там прописано, не буду зупинятись, стратегія, тактика, що вони робили. Частину фінансувала держава, це приватно-державний проєкт, де хворим з інфарктами держава фінансувала, інші хворі з аритміями, з іншими проблемами вони фінансувалися через страхові компанії. Тепер наступний, будь ласка, проєкт. Наступний кейс. Це кейс, який мною особисто реалізований в Україні. Мабуть, багато з вас чули, що був такий, є такий день меланоми. Вже 11 років ми його проводимо. Наступний, будь ласка. Без допомоги держави, без державного фінансування ми навчили тисячі лікарів, мільйони людей. На сьогоднішній день 40% людей в Україні знають, мають інформацію про небезпечні родинки. Знають. Ще важливо їх мотивувати. І нам вдалося зменшити загальну смертність по Україні від меланоми, смертність першого року, за останні 5 років на 15%. Наступний, будь ласка, слайд. Подивіться, будь ласка, наступний. Ні, це щось перескочили. Перед ним. Оцей. Тобто це дані Національного канцер-реєстру, не наші. Це означає, що це реально зробити по всім напрямкам. Тільки останній рік ми зупинились абсолютно на трагічній ситуації, коли, на мій погляд, рання діагностика стала просто знаєте, як тортура для людини. На останньому дні меланоми повернулися дві жінки, яких я дивилась одну рік тому, а один рік перед тим, два роки. З тією самою меланомою, яку я їм поставила. Ви собі просто не уявляєте, коли ти врятував людині життя і чітко пояснив. І в мене, знаєте, я настільки, я почала думати, Боже, це я не, щось не так пояснила, ну людині не довела, може не хотіла налякати. Я кажу, жіночка, я ж вам казала, що вам треба їхати до лікаря. А вона мене бере за руку і каже, доченька, так я поїхала. Я поїхала, а мені ж сказали в лікарні, що там того немає, цього немає, того немає. І що треба ще 15 тисяч гривень. А в мене доця немає. Я приїхала, ти ще на мене подивись. В нашій державі лише 30% хворих на онкологію мають державну підтримку, мають фінансування. Чудовий принцип. Гроші йдуть за пацієнтом. Чудовий, супер принцип. Який має купувати якісну послугу. Якщо гроші не йдуть за пацієнтом або йдуть за обраним пацієнтом, це повністю нівелює взагалі сенс реформи. Коли зі 100 тисяч онкохворих людей гроші йдуть лише за 30 тисячами. Коли за 300 тисяч, 400 майже тисяч хворих серцево-судинними хворобами гроші йдуть за 30% пацієнтами. І якщо реформа не буде здійснена, не буде введено загальнообов'язкове державне медичне страхування 100% покриттям серцево-судинних хвороб онкології, а це 80% смертності українців, то ця реформа приведе просто до колапсу, тому що заклади медичні будуть закриватися не тому, що хворих нема, а тому, що гроші не пішли за кожним пацієнтом, і тому заклади закриються. Наступне, будь ласка. Так, я не буду зараз здаватися. Наступні гортайте, я скажу, коли зупинитися. Є і розроблена нами і стратегія, і українська платформа, громадська платформа Україна 80+. Гортайте, будь ласка, я скажу, коли зупинитися. Мета якої зупинити оцю катастрофічну смертність, яка є в Україні. Гортайте, будь ласка, гортайте. Так, суспільство проти раку, переможемо разом. Я прошу вас подивитись на статистику онкології. От я коли дізналась, що в Україні на онкологію хворіють в 2-3 рази менше, ніж в Європі, я була шокована. Думаю, вау, ну щось є добре в Україні, щось, що я не знаю, це ж так класно. В Україні захворюваність на раки, на онкологію, в 2-3 рази менше, ніж в Європі. По одній єдиній причині. Наші чоловіки не мають шансу дожити до свого щастя,
мати курабельний виліковуваний рак простати в 80, тому що вони в 55 помирають від інфаркту. Тому онкологія у нас менша. Як тільки ми станемо жити більше, онкологія у нас буде в 2-3 рази більше, так само, як і в Європі. І якщо заклади медичні позакривають зараз, тому що гроші не пішли за пацієнтами, потім буде колапс, тому що будуть місяцями люди чекати, щоб потрапити на лікування. І ще наступна, будь ласка, діаграма. Це захворюваність на злоякісні новоутворення. От ще хочу привернути вашу увагу. Наступний слайд, там, де ЄС і Україна. Подивіться, цікавий також факт. При тому, що у нас загальна кількість онкології менша, ніж в Європі, рак шлунку у нас зустрічається 2-3 рази частіше. І це пов'язано з тією якістю води, харчових продуктів, канцерогенів, які ми вживаємо. І вплинути на цю цифру, якщо ми не можемо контролювати агропромислово, ми не можемо контролювати якість продуктів споживання, ми можемо діагностувати своєчасно, але смертність ми, захворюваність не зменшимо. Тому є чітке розуміння, що потрібно шукати і де потрібно шукати. Чіткі маркери, що потрібно робити для Кабінету міністрів. Будь ласка, наступний. А тепер ще хочу привернути, наступний, будь ласка, слайд. Ще привернути вашу увагу на також цікавий феномен. От у нас є захворюваність, подивіться, по Україні. Також робила я спеціальну карту і думала, де, можливо, фактори ризику, що потрібно державі шукати, де те, що спонукає. А виявилось, що воно зовсім не там. Чому? Тому що... Наступну діаграму, будь ласка. Оце у нас захворюваність на злоякісні новоутворення. Подивіться, Сумська область, яка висока захворюваність, наскільки більше, ніж в середньому по Україні. А тепер дивимось з вами, так, гортаємо слайди, а тепер дивимось смертність. Діаграму, будь ласка, смертність, так? І у нас виходить, що у нас є області, де, наприклад, Сумська область, де висока діагностика, а смертність значно нижча. А є області, які демонструють начебто низьку захворюваність, але смертність дуже висока. А враховуючи, що сьогодні патоанатомічна служба знаходиться практично в колапсі внаслідок недофінансування, є області, в яких 90% хворих, які помирають в лікарні, не проводяться розтини. 90%! Це означає, що немає правильного посмертного діагнозу. Тому що патоанатомічна служба бракує кадрів, немає холодильників і, знов-таки, без посмертної діагностики, як ми можемо говорити про лікарські помилки? Наступний слайд, будь ласка, де 4 карти, 4 діаграми. Подивіться, будь ласка, захворюваність і смертність. От на верхній діаграмі, подивіться, будь ласка, Волинська область, так? Захворюваність дуже низька, а смертність дуже висока. А в Сумській області захворюваність дуже висока, а смертність дуже низька. Тобто для нас важливий оцей показник, насправді, другої смертності. Тому що захворюваність, чим більше ми будемо виявляти, тим більше шансів буде у людей. Наступну діаграму, будь ласка. Подивіться, це діаграма по різних областях. Подивіться, крайня права, попередня, будь ласка, діаграма. Черкаська область. Смертність більша, ніж захворюваність. Медикам кажу, смертність більше, ніж захворюваність від раку передміхурової залози. Що це означає? А смертність насправді має бути складати 30%. І якщо у нас сьогодні немає загальнообов'язкового медичного страхування, якщо ми зараз почнемо всіх діагностувати, це будуть тортури для людей.
Тобто просто без введення загальнообов'язкового медичного страхування це дуже складно буде виправити. А тепер дивимось Закарпатську область. Так? Смертність складає 15% від захворюваності. Супер показник. А це означає, що вони їздять на діагностику в сусідні країни. Там, де є загальнообов'язкове державне медичне страхування. І у них є паспорти інших держав. І вони можуть про себе подбати. І якщо ми розділимо цей пиріг смертності і захворюваності, це можна по кожній нозології робити, чітко показувати адресу, де помилка, де ми помилились, що потрібно робити. У мене там ще багато аналітики. Я дуже сподіваюся, що вона нам всім з вами стане в пригоді для створення цієї дорожньої карти. Я для того, щоб мати можливість почути кожного з вас, хочу сказати, що для мене моя особиста мета, незалежно від того, на якій посаді, при якому титулі, моя особиста мета – це зробити так, щоб українці жили 80 плюс років, 90, 100 і більше. І я запрошую всіх вас долучитися до цієї командної роботи, до цієї командної гри, щоб ми не просто встигли це побачити, а ще встигли цим скористатися. І я дякую за вашу увагу. І зараз передаю слово для виступу. Регламент у нас до 5 хвилин. Заступнику директора з наукової роботи Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи, члену-кореспонденту Академії наук України, директору економічних наук Олександру Миколайовичу Гладуну. Тривалість життя як індикатор стану суспільства. Прошу, будь ласка. Дякую за запрошення і можливість виступити. Я хочу сказати, що Ольга Вадимовна зробила такий великий огляд і дещо зачепила ті проблеми, на яких я хотів зупинитися, тому так би доповідь буде трохи коротша. Значить, демографи вважають, що очікувана тривалість життя є інтегральним показником стану суспільства. Це обумовлено, в принципі, самою системою розрахунків, коли враховується вікова смертність по кожній віковій групі, і смертність обумовлена певними причинами. Цей інтегральний показник, як на мене, він навіть важливіший за ВВП, і в багатьох міжнародних індексах він слугує як першим. Тому я зупинюсь саме на цьому показнику. Наступний слайд, ну, є вже слайд, да. Тут наведена динаміка, поверніть, будь ласка, слайд. Отак, да, дякую. Динаміка тривалості життя з 59-го року по сьогодення для чоловіків і жінок. Дійсно, після Другої світової війни було дуже сильне зростання тривалості життя, що було зумовлено тим, що покращувались умови життя і те, що інфекційні хвороби, в принципі, система, яка була з охорони здоров'я у Радянському Союзі, вона перемогла інфекційні хвороби. І, в принципі, на початку, в середині 60-х років, тривалість життя в Україні була приблизно така, як в більшості країн Європи. Після цього почався процес, який ми називаємо криза смертності, тобто скорочення тривалості життя. Ну що можна сказати, що, наприклад, ту тривалість життя, яка була в 64-му році у чоловіків, ми ще не досягли і зараз. Тобто тоді була 68, зараз 67 років. У жінок, да, вона була перевищена тільки в 2010 році. Те, що в останні роки там хвостик почав збільшуватись, це, ну, може бути ще пов'язане з тим, що ми точно не знаємо чисельність населення в вікових групах. Можливо, після перепису населення картина буде, ну, не така оптимістична. Хоча в цілому слід відзначити, що тривалість життя, вона дійсно у нас збільшується. На цьому графіку також видно, що падіння, особливо чоловіків, це почалося з середини 80-х років, коли почалася, ну, криза в Радянському Союзі, перебудова. Потім невелике було збільшення в 90-х роках, в середині 90-х, це антиалкогольна кампанія, але, ну, якби великого впливу вона не мала, хоча мала позитивний ефект. Ще одна особливість в Україні – це дуже великий розрив в тривалості життя між чоловіками і жінками, це приблизно 10 років. В країнах Європи це 4-6 років. Значить, на наступному слайді наведено порівняння, чи відмінність, чи можна сказати відставання України в тривалості життя від країн Європи. Ми бачимо, що, наприклад, від Швейцарії це 14 років ми відстаємо в тривалості життя. Якщо глянемо на перелік країн, то тут, можна сказати, цей перелік чітко ділиться на дві групи.
Ті, що справа згіршує ситуацію, це країни колишнього Радянського Союзу, республіки, і країни Східного соціалістичного табору. На наступному слайді наведена ситуація, така ж сама відставання у жінок по країнах. Тут ми бачимо, що ситуація краща, але все одно, що стосується країн, ну, теж з правого боку згіршує ситуація, теж ті ж самі країни практично. Тобто тут проблема ще не тільки України, а проблема, мабуть, в тій соціально-економічній формації, яка існувала в тих країнах після Другої світової війни. Тобто не було знайдено, проаналізовано нормальні причини, чому відбувається падіння тривалості життя, і не розроблені відповідні методи, запобіжні механізми. Тому та криза, яку ми маємо зараз, вона має коріння в 60-х роках. Це не тільки, як кажуть, що пов'язане з незалежністю чи з останніми діями якогось уряду. Одною з особливостей України, це наступний слайд, будь ласка, це є консервативна структура причин смерті. Ми бачимо, що хвороби кровообігу займають приблизно 2/3 серед причин смерті. Значить, і при чому така тенденція зберігається дуже довго. Наступний слайд. Якщо ми подивимося з 2005 року, коли була введена нова класифікація хвороби причин смерті, то ситуація в нас практично не змінюється. В принципі, це погано, Ольга Вадимівна казала, що тенденція в світі яка? Що збільшення захворюваності, смертності від раку, як вже функція того, що тривалість життя збільшується. В деяких 6 країнах Європи рівень смертності від раку і онкології приблизно однаковий, але тривалість життя в них на 10 років більше. Тому оця консервативна система, яка в нас є, плюс ті тенденції, які зараз є в тому, що збільшується кількість захворювань і смертності від інфекційних хвороб, каже про те, що в нас оцей перехід епідеміологічний по зміні причин смерті, він загальмувався, і, можливо, можемо вже казати, що є ймовірність його зворотнього відкату, тобто країні доведеться пройти боротьбу з інфекційними хворобами, те, що було в 40-х, 50-х роках. Тобто, в принципі, ця ситуація із захворюваністю, смертністю і взагалі скорочення чисельності населення, вона створює певні загрози демографічній безпеці, взагалі національній безпеці країни. Тому що у нас ще висока дуже смертність чоловіків працездатного віку. Надсмертність чоловіків, вона ніж у жінок, вона припадає саме на працездатний вік. І найбільша надсмертність – це по таких хворобах, як туберкульоз, органи дихання, розлади психіки внаслідок вживання алкоголю, ДТП, самоушкодження. Тут приблизно в 3-5 разів рівень смертності чоловіків більше, ніж смертності жінок. Це приводить і до статевої диспропорції, що у нас, наприклад, на 100 жінок 86 чоловіків тільки. Плюс проблема є постаріння в зв'язку з тим, що народжується все менше і менше дітей. Зараз у нас осіб у віці 60 років і старше 23%, а всередині 30-х років, 40-х, залежно від того, як піде демографічна ситуація, їх буде вже 33%. Тобто це потребує від держави адаптації соціально-економічної інфраструктури до тієї демографічної ситуації, яка складається в зв'язку із статево-віковою структурою і в зв'язку зі смертністю. Тобто проблема, як на мене, дуже складна. Те, що Україна не вимре як територія, це однозначно, тому що ця територія є привабливою для багатьох інших країн і жителів. Тобто, якщо ми будемо вимирати, тут територія буде заселятися іншими людьми. Але, в принципі, що робити? Проблема дуже комплексна. І, як на мене, на першому місці стоїть проблема формування здорового способу життя. Тобто більшість всього це залежить від самої людини, особливо, якщо взяти це смертність від серцево-судинних захворювань. Тобто, по-перше, це пропаганда, те, що було продемонстровано в Фінляндії, потім приклади і доступність різних оздоровчих і спортивних закладів, тому що у нас не всі люди можуть собі це дозволити. Потім це екологія і реформування медицини. Як на мене, не знаю, всі мене критикують, як я кажу, що профогляди – це не саме погане те, що було в Радянському Союзі. Тому що
Це дозволяє виявити хвороби на ранній стадії. І тому, можливо, в нас просто нема механізму, щоб зацікавити людей. А люди, на жаль, не цінують своє життя і згадують про здоров'я тільки тоді, коли захворіли, а не тоді, коли здорові. Дякую за увагу. Дякую за цікаву доповідь інформативну. Зараз надаю слово виконуючому обов'язки голови Державної екологічної інспекції України пану Ігорю Яковлєву. Екологічна ситуація в Україні та необхідні умови зміни основних чинників, які негативно впливають на життя та здоров'я людини. Дякую, Ольга Володимирівна. Добрий день, колеги. З однієї сторони, дуже приємно, що серед питань, які піднімаються на цьому круглому столі, є якраз і екологічна тема, тому що, як на наше глибоке переконання, ми, звичайно, не являємося спеціалістами в медичній галузі, але ми чудово розуміємо, що, мабуть, основа кожного із нас, основа здорового і продуктивного життя, в першу чергу, являються такі складові довкілля, як чисте повітря і чиста вода. І, мабуть, за цими показниками, на превеликий жаль, Україна посідає не перші місця не тільки в Європі, але й в світі. На сьогоднішній день, враховуючи обмежену, скажімо, час для того, щоб охарактеризувати стан навколишнього природнього середовища в Україні, я хотів би зупинитись тільки на цих двох показниках. Саме на показниках стану атмосферного повітря і показниках стану поверхневих вод і підземних вод. Взагалі, хочу сказати, що в Україні ми обліковуємо в рік близько 3 мільйонів тонн викидів в атмосферне повітря забруднюючих речовин, близько мільярда метрів кубічних скидів і утворення в середньому 400 мільйонів тонн побутових і різних інших відходів, які, власне кажуть, і склад знаходяться на території України. Що, якщо говорити про стан атмосферного повітря, вам, мабуть, всім відомо, що стан атмосферного повітря, особливо в промислових регіонах, не потребує, так сказати, коментарів, тому що на сьогоднішній, на превеликий жаль, основна маса наших перевірок, які ми проводимо в рік, а це близько 30 тисяч планових і позапланових перевірок, більше половини вона якраз направлена на перевірку тих підприємств, які викидають в атмосферне повітря забруднюючі речовини. І сказати, що ми змогли подолати цю тенденцію на збільшення викидів або на збільшення забруднення атмосферного повітря, ми не можемо. Тому що на сьогоднішній день жодна з промислових підприємств, а це великих забруднювачів, а це в основному теплоелектростанції, це металургійні комбінати, жодна не виконала показників національного плану скорочення викидів в атмосферне повітря. Більш того, я хочу сказати, шановна головуюча, що за останні 6 років ми бачимо таку жорстку тенденцію боротьби лобістських груп великих промислових підприємств і аграрних підприємств щодо скорочення повноважень екологічного контролю в державі, щодо обмеження функцій екологічного контролю в державі. Як останній приклад, хочу привести вам такий факт, що Державна екологічна інспекція України може нараховувати збитки відповідності за забруднення атмосферного повітря відповідності до методики нарахування збитків, які затверджуються наказом міністра екології і природних ресурсів і затверджуються Міністерством юстиції. Так от, в тому році один із пенсіонерів виграв Міністерство екології і природних ресурсів всі суди на всіх рівнях, і за рішенням цих судів скасована на сьогоднішній день методика нарахування збитків
за забруднення атмосферного повітря. Тобто на сьогоднішній день ми маємо факт, що ми жодне не зможемо наказати підприємство, яке понад норматив забруднює цю атмосферу. Ми чудово знаємо, яка група стоїть за цією людиною, яка виграла всі суди, хоча всі аргументи, які закони, які в нас є, ми переводили в цих судах. Це як один із прикладів того, що насправді відбувається із станом атмосферного повітря і з повноваженнями держави. До 2012 року інспектор екологічний мав право зупинити експлуатацію об'єкта, не заборонити роботу підприємства або суб'єкта господарювання, а заборонити експлуатацію об'єкта. Це може бути джерело викидів або джерело скидів, або скважина, яка забирає воду з підземних горизонтів, якщо були відсутні дозволи. Зараз екологічна інспекція може це зробити тільки виключно за рішенням суду. А суди, якщо ви знаєте, йдуть роками, і фактично підприємства, багато із яких порушники, користуються цим такими прогалинами в законодавстві, фактично скидають забруднену воду або викидають в атмосферне повітря без відповідних дозволів або з перевищенням. Що стосується показників забруднення поверхневих вод, а в нашому випадку більше половини населених пунктів якраз користуються поверхневими водами для питної води, то фактично ми можемо констатувати на сьогоднішній день, що більше 95% поверхневих вод у нас сильно забруднені або умовно забруднені, тому що скиди, як правило, які здійснюють каналізаційні системи або очисні споруди, в нас в більшості випадків не працюють. Останній приклад, ви, мабуть, всі про це чули і читали, і зараз читаєте, це наша трьохрічна боротьба з Панінківською картонно-паперовою фабрикою в Хмельницькій області, яка забруднює річки двох областей – Случ і Хомора. І ми 3 роки не можемо разом з Міністерством екології в судах перемогти підприємство, яке забруднює ці річки на протязі 3 років. Це як один із таких яскравих показників фактично стану двох одних самих важливих для здорового життя, для нашого життя середовищ. Це стану поверхневих вод і стану атмосферного повітря. Якщо сказати в 2 словах про основну проблему держави, щодо стосується стану екологічного нашого довкілля, то я би хотів сказати, що, на превеликий жаль, за 26 років української держави ми так і не змогли створити ефективної системи моніторингу стану довкілля. Це, в першу чергу, моніторингу стану атмосферного повітря і моніторингу стану поверхневих вод, а також забруднення земель. І друге, те, що я хотів би, на що хотів би звернути увагу, враховуючи те, де проводиться цей круглий стіл, ми подивилися, що, на превеликий жаль, останніми роками проблеми, екологічні проблеми, проблеми стану довкілля, на превеликий жаль, не стали одним із основних проблем ні в програмах політичних партій, які йдуть на вибори в Верховну Раду, ні, на превеликий жаль, не в, скажімо так, в стратегічній державній політиці. Прийнятий новий закон про національну безпеку України, і, на превеликий жаль, порівняння із законом про основи національної безпеки України, який був прийнятий у 2003 році, питання стану довколишнього природнього середовища, а саме ми вважаємо, що це мусить бути обов'язково елементами стратегії національної безпеки в Україні, вони не включені до цього закону, не дивлячись на те, що ми щорічно і наполегливо про це лобіюємо. Що стосується якби наших зусиль, куди направлені? Направлені вони в першу чергу на реформування
стану екологічного нагляду і контролю. І зараз в нашому комітеті Верховної Ради знаходиться проєкт закону про створення Державної природоохоронної служби України. Це європейський зразок закону, тому що ми в першу чергу рахуємо, що нам треба створити ефективну систему моніторингу стану, екологічного стану держави. На превеликий жаль, сьогодні ні уряд, ні Верховна Рада, ні президент не мають реального стану екологічного довкілля, такий, як він є в Україні. Останні офіційні дані, які нам готувала Академія наук України, вони належать до 2002 року. Тобто це 15 років тим даним стану. Реальної картини, динамічної картини, такої, як має на сьогоднішній день Європейський Союз або Сполучені Штати Америки, в Україні, на превеликий жаль, нема. А я вважаю, що це лежить в основі стану і навколишнього природнього середовища, і стану здоров'я і нас, і наших поколінь, які будуть після нас. Ну, і я вважаю, що лейтмотивом цього, мабуть, мусять бути слова Великого Вернадського, що це довкілля або цю природу ми не отримали від наших батьків, а запозичили в наших дітей. Якщо буде це лежати в політиці наших основних політичних гравців, то ми, мабуть, будемо рухатись у прямо правильному напрямку. Дякую за це. Дякую. Можу вас попросити повторити? У нас 400 мільйон тонн продуктових відходів щорічно. Твердих побутових відходів і відходів промисловості. А 3 мільйона тонн? Це викиди в атмосферне повітря в середньому. Ми за показниками можемо кожен рік показати, ну, наприклад, 2017 рік 2 мільйона 580 тонн це викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Угу. Все, дякую. Шановні колеги, надаю слово зараз заступнику директора з науково-практичної роботи Інституту громадського здоров'я імені Марзєєва Академії меднаук України, доктор медичних наук, професору Турос Олені. Будь ласка, пані Олена. Дякую, Ольга Володимирівна. Шановні колеги, мені дуже приємно якраз після доповідача, який був переді мною, казати про проблеми, якими займається наша установа дуже багато років, які стараються подолати. І я не можу так вже, ну, скажімо так, казати, що все в нас дуже зовсім погано. Тому що за останні роки змінюється парадигма, і вже багато чиновників, вони дивляться на стан здоров'я населення, як на мірило економічної діяльності. От, наприклад, конференція, яка... Наступний слайд, будь ласка. Яка була в початку в Батумі, оточуюче середовище для довкілля для Європи, і в Остраві наступна міністерська конференція з оточуючого середовища та здоров'я, вони якраз обговорювали ті питання міжсекторального партнерства, які неможливі при вирішенні питань щодо скорочення ризиків для здоров'я населення, щодо подовжуваності життя і щодо підвищення якості життя. Я хочу сказати, що наша установа співпрацює згідно угоді між Україною з однієї сторони, Європейським Союзом з другої сторони. Вона багато співпрацює з директивами в рамках, по-перше, основних конвенцій по повітрю, це Long-Range Трансбондарна конвенція і конвенції із змін клімату. Крім того, дуже активна робота проводиться з вашим міністерством, якраз в рамках басейнового підходу з поверхневими водоймами. І все це спрямовано на те, щоб людина жила довше, краще, і щоб скоротити ті ризики, які впливають. Окремою статтею хотілося б наступний слайд, будь ласка, сказати стосовно використання ймовірнісного підходу для оцінок впливу здоров'я, впливу оточуючого середовища на здоров'я. 4 міжнародних проєкти, які були проведені в Україні з оцінок ризику для здоров'я населення від забруднення атмосферного повітря, дозволили виявити найбільш значущі міста
де ризик, аерогенний ризик для населення від промислових підприємств є найбільшим. Автотранспорт розповсюджений і має одні й ті ж проблеми в усіх містах України, від мегаполісів до маленьких міст. І про це також треба говорити, але ми маємо нові інструменти, ви не хочете їх використовувати, панове, от в чому справа. Ми неоднократно зверталися з пропозиціями до Міністерства екології, яка є нашим партнером. Ми не можемо сказати, що Міністерство охорони здоров'я наш партнер, а от Міністерство екології якраз наш партнер. І вони дуже багато з нами співпрацюють. Ми працюємо і при втіленні основних документів, які стосуються моніторингу розробці документів. Тому що Всесвітні організації охорони здоров'я, зважені частки ПІМ, вони є найбільш значущими для негативних наслідків з боку стану здоров'я. Але вони, на жаль, в Україні в цілому не вимірюються, і тому от ми змушені були встановити в себе на території нашого інституту окремий єдиний пост, який відповідає всім вимогам європейським, тому що в нас є ще пост, наприклад, в Краматорську, ми думаємо і сподіваємося, що будемо працювати якраз для визначення ризиків для здоров'я, але є це дуже важливим моментом. І скільки не зверталися ми на державний рівень до наших правників основних, щоб вони нам допомогли з цього питання, ми ніяк не могли вирішити цю проблему, і якраз документи, які стосуються моніторингу, які треба обов'язково затверджувати, вони просунуть це питання далі. Наступний, пожалуйста, слайд. Я хочу сказати, що сьогодні я вам приводжу тільки ті дані, які ми отримували конкретно на тих територіях дослідження, які ми проводили. Якщо ви подивитеся, то багаторічні дослідження були досить доказовими і показали, що ми маємо... Ну, по-перше, кожне підприємство несе свій ризик здоров'я, ми повинні це розуміти, але ризик буває різним. Від одиниці до 120, наприклад, випадків на 100 тисяч населення, що є дуже високим рівнем. І ми повинні розуміти, що якщо людина може захиститися від забрудненої води за допомогою там фільтрів якихось, або відношення до цього, тобто якісь альтернативні джерела водопостачання використовувати, то повітря – це сугубо державна проблема. І якщо ця проблема не буде вирішуватися на рівні Верховної Ради України, то ми просто будемо мати, а ми вже маємо не 20% формування здоров'я за рахунок чинників навколишнього середовища. Навіть по визначенню ООЗ Україна має там не менше 27-28%. Але точно ніхто сказати не може, ми також, тому що ми не маємо таких ресурсів для того, щоб оцінити всю Україну. Наступний слайд, будь ласка. Що стосується питної води? Питна вода має певні проблеми, і всі ви знаєте, вона пов'язана із нестачею питної води в деяких регіонах України, із додатковою мінералізацією, надвисокою мінералізацією, і невідповідністю основним вимогам стосовно проходження процесів до очищення, хлорування води. І я хочу вам нагадати, що хлор є мутагеном. І ми про це зовсім не кажемо. Ми кажемо, що це токсичні суміші, але ми не кажемо про те, що це може відбиватися на геномі людини. І це також є дуже великою проблемою. І такий чинник ризику, як вода, наприклад, було показано нашими вченими, він також може давати там до 2-3 випадків на 100 тисяч населення додаткових відворотних смертей. Тому що сьогодні необхідно в профілактичній медицині казати про відворотні смерті, про ті смерті, які ми можемо не допустити, які ми можемо протистояти, до яких, як Ольга Володимирівна правильно сказала, ми можемо ввести певні обмеження, які би скорочували ці додаткові випадки смерті. Наступний слайд, будь ласка. Що стосується дуже такої цікавої проблеми біоциди, виконувався великий проєкт і було показано, що розроблені пропозиції до закону про санепідблагополуччя стосовно біоцидів, але вони ж дуже повільно також просуваються, а от, наприклад, проблема, яка виникла під Білою Церквою,
дві доби тому, вона показала, що дуже важливим є якраз регулювання, державне регулювання, яке стосується пестицидного регулювання. І до біоцидів також відносяться дезінфектанти, які мають дуже багато проблем, але які більш зарегульовані, ніж, наприклад, пестициди і гербіциди. Наступний слайд, будь ласка. Окремим питанням є створення національного плану по радону. Цей план якраз ходить зараз по міністерствах та відомствах, і на цій карті, якщо ви подивитеся, це карта України, яку ми представляємо в РАС. По радону, от, наприклад, виділений шматок зверху, це показана одна з частин Черкаської області. Тобто є дуже різні рівні забруднення, і вони можуть навіть відрізнятися не по селах навіть, а по домах, які можуть бути розкидані на території там 100 метрів. Дуже значним якраз таким позитивним моментом була програма «Стоп радон», яка проводилася в Кіровоградській області, і вона якраз надихнула на те, щоб зробити національний план по скороченню впливу, по скороченню ризиків від впливу радону. Наступний, і будь ласка, я вже про нього розказала, далі, будь ласка. Тепер дуже наступне ще. Дуже важлива проблема на сьогодні – це ендокринні руйнівники. До ендокринних руйнівників відносяться майже всі хімічні речовини, які містять повітря, вода, ґрунти, дитячі іграшки, продукти харчування. І тому, зважаючи на кількість дітей з ожирінням, які у нас на сьогодні є, зважаючи на кількість людей, які мають ендокринні порушення, це новою проблемою, яка потребує державного регулювання також. І, будь ласка, наступний слайд. І хотілося б мені ще сказати вам про те, що оцінка ризику, вона дозволяє прогнозувати ті гроші, які можна вкласти, як їх вкласти і на скільки років їх вкласти. От ми порахували збитки здоров'ю населення, які наносить нам машинобудівні, гірничодобувні, коксохімічні підприємства. І показали, скільки можна скоротити грошей на те, щоб відвернути ті смерті, які можуть бути вилучені за рахунок правильного регулювання. Ну, це, наприклад, стосується повітря, це приклад по повітрю. Тоді розцінювалося, що ціна людського життя 2,5 мільйона гривень. Але на сьогодні розрахунки, які проводили наші колеги, наступний слайд, будь ласка. Вони дозволили нам опосередковані характеристики здоров'я зробити, тобто втрачені роки потенційного життя, того, що ми могли б прожити, але ми не проживаємо за рахунок не тільки захворюваності, а й інвалідності, тобто різних видів зниження якості нашого життя. І було показано, що ми втрачаємо 216 мільярдів гривень тільки на тому, що ми не доживаємо. Не доживаємо як за зовнішніми причинами смерті, як за серцево-судинними, як за онкологічними хворобами. Але мені хочеться сказати, що от якраз оцінки ризику, які використовує наш інститут, ми можемо визначати відразу ті певні індикатори здоров'я, які треба відслідкувати, зважаючи на вплив екологічних чинників. І також можемо оцінити, які ж ризики приносять окремі речовини, які вносяться в наше оточуюче середовище. Дякую за увагу. Наступний слайд, будь ласка. Звертайтеся до нас, ми відкриті і з задоволенням, як співпрацювали з органами самоврядування, з основними регулюючими нашими органами, з нашими партнерами, так і з Верховною Радою України. Дякую за інформативну доповідь. Шановні колеги, у мене до вас велике прохання. У нас ще велика кількість доповідаючих,
Я би хотіла, щоб ви ще були в доброму розумовому стані, щоб ми могли всіх вислухати. Це наша перша зустріч. Ми далі будемо продовжувати зустрічатись, заглиблюватись, відпрацьовувати з вами документи, відпрацьовувати з вами доктрини. Тому в мене прохання до наших наступних доповідачів. Вкладайтесь, будь ласка, в ваш регламент 5 хвилин. Говоріть те, що ви хочете, щоб було внесено в рішення нашого круглого столу. А далі ми це будемо заглиблюватися і відпрацьовувати. Добре? Домовились? Зараз надаю слово голові Тернопільської організації Всеукраїнської екологічної ліги, завідувачу кафедру фізіології з основами біоетики Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського, доктору медичних наук, професору пану Степану Вадзюку. Вплив стану довкілля на здоров'я громадян України. Пане Степане, будь ласка. Ольга Вадимівна, шановні учасники круглого столу, я хочу привернути вашу увагу до двох таких проблем. Одна проблема, можна назвати її, носить локальний характер, і друга проблема має глобальний характер. Почну із першої проблеми, яка носить локальний характер. Я маю на увазі йододефіцит, який є надзвичайно поширеним в Україні. Це не тільки західні і північні регіони України, а також і територія промислово розвинутих областей. Причини різні, але результат одинаковий – йододефіцит. Наші дослідження, які проведені на школярах міста Тернопіль, показали, що у дітей близько 30% спостерігається йододефіцит. Ну, мені в цій аудиторії не доводиться пояснювати, які наслідки йододефіциту. Це і на розумовий розвиток, це і на фізичний розвиток, це і стан імунної системи, і репродуктивний розвиток репродуктивної системи. Ольга Вадимівна вже говорила, що якщо так далі піде, то не буде кого мобілізувати до війська, а вже і виникають цілий ряд проблем. То важлива проблема. Значить, проблема йододефіциту. Перше. Пригадуємо часи, і, мабуть, більшість тут присутніх в цій аудиторії виросли на традиційному антиструміні, який регулярно в школі давали дітям, і про ця проблема не виникала. Після війни вона була гострою, після Другої світової війни, а потім її ліквідували. Зараз цього немає, на жаль. Ми пробували звертатися до батьків від громадської організації. Не всі розуміють, не всі адекватно реагують на ці пропозиції. Я вважаю, проблема є архіважливою. Друга проблема – це є проблема глобальна, я б її назвав. Що я маю на увазі? Я маю на увазі проблему глобального потепління. Причинами глобального потепління тут вже називали забруднення атмосферного повітря, не тільки в Україні, а й в цілому світі, нагромадження парникових газів і, як наслідок, є підвищення температури. Хоча ці зміни температури є незначні, на слайді представлені це дані міждержавної групи експертів з питань зміни клімату і також Всесвітньої метеорологічної організації. Будь ласка, наступний слайд. Наслідки таких, начебто, незначних змін температури є надзвичайно жахливими. Це і по минулорічних даних, і Південна, і Північна Європа, буревії, шквали, тайфуни в Японії, в Кореї. Наступний слайд. Україна, яка не знала раніше таких явищ метеорологічних, як смерчі, вже минулого року було 2 смерчі зареєстровано. І так далі. Причинами, як я вже сказав, глобального потепління – це є забруднення атмосферного повітря, глобальне повітря. Як же оцінити вплив, здавалось би, такої незначної зміни температури у глобальному масштабі на організм людини, на здоров'я людини? Ми проаналізували наші дані і за основу взяли таку класифікацію
типів погоди, медико-метеорологічних типів погоди, класифікація РОР, згідно якої виділяють 4 типи погоди. Перші два з різним ступенем вважаються сприятливими, і два наступних є несприятливими з різними ступенями. Так от, на початку 90-х років таких несприятливих типів погоди впродовж року ми спостерігали до 10-15%. В останні роки вже цього століття збільшилася кількість несприятливих днів впродовж року до 25% днів впродовж року. Ну і четвертий тип, будь ласка, слайд наступний. Це от характеристика цих типів погоди, і особливо четвертий тип, який спостерігається, шквали, зливи, хуртовини і так далі. Він спостерігався впродовж року вже до 10-15 днів. Оцінка психофізіологічного стану під час таких несприятливих днів, несприятливих, які супроводжуються несприятливими типами погоди, прошу наступний слайд, показав зміни в психоемоційному стані, характеризувався зростанням субдепресії. Тобто в людей виникає тривога, знижується інтерес до виконання роботи, збільшується психічне напруження, дратівливість, знижується стресостійкість. Наступні дослідження, які ми оцінили, розумову працездатність, показали також погіршення розумової працездатності. Наступний слайд. Щодо стану фізичної працездатності, розумової працездатності, також спостерігається зниження. Наступний слайд. Дихальна система, функціональний стан дихальної системи при несприятливих типах погоди також погіршується. Наступний стан. Функціональний стан системи кровообігу. Наступний слайд. Якщо людство не перейде до екологічно чистих технологій, не припинить зростання парникових газів, то до 2035 року то глобальні зміни клімату стануть незворотними. Я думаю, що нам, нашій спільноті, медичній спільноті, науковій спільноті і громадськості треба подумати над тими небажаними наслідками, які насуваються на нас, в яких умовах, яких ми вже зараз перебуваємо. Дякую за увагу. Дякую. Запрошую до слова проректора з науково-педагогічної роботи та післядипломної освіти Київського медичного університету, доктора медичних наук, професора Світлану Доан. Будь ласка. Харчування та здорова травна система – запорука довголіття. Шановні колеги, те, що дружба з травною системою – це запорука здоров'я краси, ми, здається, знаємо з давніх давен. Наступний слайд. Але би я хотіла би привернути вашу увагу, що наша травна система, яка, до речі, являється, входить в п'ятірку основних причин смертності людини, вона впливає і на смертність від інших захворювань – серцево-судинних, від гіпертонії, від алергічних захворювань. Наступний слайд. І цьому є сьогодні потужна доказова база, оскільки робота нашої травної системи тісно пов'язана із мікробіомом, із профілем мікробіоцинозу кишечника, із імунною системою. Такі величезні проекти, як метахід, мікробіом людини, метаболом людини, вони відкрили нам завісу в світ мікроорганізмів кишечника, які сьогодні відіграють надзвичайно важливу роль. І сьогодні показаний зв'язок імунної системи і мікробіому. Це два паралельних процеси, і вони закладаються саме на першому році життя дитини. Мікрофлора кишечника сприяє дозріванню імунної системи, а імунна система сприяє формуванню нормального мікробіоцинозу. Наступний слайд. І дуже важливо, що таке поєднання мікробіому, імунної системи, слизової оболонки кишечника – це підтримка цілісності нашого бар'єру від того, щоб в наш внутрішній світ не потрапили чужинці.
це забезпечення нашого генетичного гомеостазу. І сьогодні порушення травної системи – це не тільки патологія серцево-судина, сепсис, гіпертонія, це і ті захворювання, які потребують хірургічних втручань, панкреонекроз, кишкова непрохідність, перитоніти. І, звичайно, вихід з такої ситуації є. Оскільки формування роботи травної системи відбувається на першому році життя дитини, досить важливо планування вагітності, догляд за дитиною в перший рік життя, оскільки наша мікрофлора, вона передається від матері до дитини, то дуже важливо саме природні пологи, грудне вигодовування, яке є важливим пребіотиком і пробіотиком. Надзвичайно важливо те, що скоректувати роботу травної системи можна завдяки режиму харчування. Доведено, що режим харчування творить чудеса. Навіть ті діти, які знаходяться в дитячих будинках, але де налагоджено режим харчування, вони мають кращу травну систему. Якість нашого харчування – це наша біль. Тому що ми сьогодні не можемо вірити тим етикеткам, які є на тих продуктах, які сьогодні вважаються здоровими. Чи довіряємо ми місту інформації на етикетці там, де кефір або інші продукти? Чи є сьогодні доступ наших дітей до здорового харчування в дитячих садочках, в школах, вищих навчальних закладах? Швидше всього можна з'їсти шкідливі продукти, а не знайти здорового харчування. Дуже важливо сьогодні приділяти увагу корекції мікробіому. Ті величезні проекти довели те, що сьогодні, коректуючи структуру, профіль мікробіоцинозу, можна забезпечувати профілактику гіпертонії, цукрового діабету та інших захворювань. Дуже важливо рання діагностика генетично обумовлених ентеропатій, такі як лактозна недостатність, такі як целіакія. І таких захворювань є дуже багато. І ми їх сьогодні можемо діагностувати і не довести дитину до тих важких наслідків порушення роботи травної системи. Одна хвилина залишилась у вас. І тому я закликаю всіх нас, щоб ми що харчування, їжа – це дуже такий приємне в нашому житті. І коли ми обираємо це харчування, то ми повинні обирати здорове харчування, дружити з нашим мікробіомом і забезпечувати наше здоров'я, оскільки це запорука нашого довголіття. Дякую. Дякую. Запрошую до слова голову Всеукраїнської наркологічної асоціації, доктора медичних наук, професору Анатолію Вієвському, можливості системи алкогольної та наркотичної політики для зменшення смертності населення України. Дякую, Ольга Вадимівна, пані та панове. У мене замість презентації, я просто покажу вам книгу, яка лежить поруч зі мною. Цій книжці 25 років, вона була свого часу видана англійською мовою. Називається «Alcohol Policy and the Public Good» – «Алкогольна політика і суспільне благо». І подивіться, яким чином вона називається, і співставте, будь ласка, слова «алкогольна політика» з тим, що ми думаємо про алкоголь і наркотики як фактори, які впливають на негативним чином на ту тему, яку ми обрали сьогодні, надзвичайно важливу тему, яку ми обрали сьогодні для нашої розмови. Ми говоримо про алкоголізм, ми говоримо про наркоманію, і тоді давайте відкриємо. Це світовий талмуд алкогольної політики, виданий Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І почитаємо, і побачимо, що, може, 5 сторінок від сили про алкоголізм. Ну, зараз цього терміну взагалі немає. А про що ж мова тоді? А мова йде зовсім про інші речі. Про те, що насправді впливи на наше життя, в тому числі і фатальні впливи на суспільне життя, справляє не зловживання алкоголем, яке ми дуже любимо гратися і говорити про це, не знаючи, де межі взагалі зловживання чи просто вживання, а справляє просте вживання алкоголю. Просте алкогольне сп'яніння – це причина десятків відсотків
фатальних випадків. Беріть будь-який вид. Зараз за мною будуть виступати працівники поліції, і безумовно вони вам скажуть про п'яні фатальні ДТП. Вони безумовно скажуть про фатальні сімейні конфлікти, де в сп'яніннях люди вбивали один одного і так далі. І ці люди практично ніколи, я підкреслюю, практично ніколи не були алкоголіками. Ну, може 7, ну, може 10% від цих людей в найгіршому випадку. Мова йде про сп'яніння в житті звичайних людей. А відтак, Ольга Вадимівна, виходить, що весь наш акцент, який ми робимо, чи ми робимо взагалі хоч якийсь акцент, бо я не знаю жодного державного паперу про алкогольну політику за всі роки своєї роботи в Україні. В нас є стратегія стосовно наркотиків, яка була, можу вам сказати, зроблена таким чином. Ну, в нас надзвичайно впливові силові люди в наркотичних темах. І коли ми опрацювали зміст стратегії з Міністерством закордонних справ і фахівцями Євросоюзу, то наші просто-напросто керівники наркотичних тодішніх органів, які існували, вони порізали її на 35%, бо їм здавалося, що це не співпадає з тою ментальністю, яка в нас є і так далі. Тому при такій постановці питання говорити про те, що ми можемо сподіватися на те, що найближчим часом в нас з'являться якісь системні заходи, а саме так повинна була називатися ну, ця розмова, назвати це доповіддю, напевно, занадто. Мова ведеться про системну алкогольну і наркотичну політику в Україні. На жаль, я як людина, яка займається цим, можу вам сказати, що поки що ми цього не маємо. А хотілося, щоб мали. Дякую за увагу. Дякую, Анатолій Миколайович. Зараз запрошую, у нас присутні сьогодні на круглому столі представники Міністерства внутрішніх справ, начальник управління безпеки дорожнього руху Департаменту патрульної поліції, Національної поліції, підполковник Фалачук, заступник начальнику відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління безпеки дорожнього руху Департаменту патрульної поліції, старший лейтенант Соловей Олег, і заступник директора Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України пан Павло Афанасьєв. І до слова я запрошую Олександра Сергійовича Фалатюка, правильно? Так. Так. Зовнішні причини смерті людей. Шановного голову, шановні присутні, добрий день усім. Що стосується дорожньо-транспортних пригод, на жаль, на превеликий жаль, у нас на території держави це являється теж одним із ключових факторів гибелі людей в дорожньо-транспортних пригодах. Якщо коротко говорити і аналізуючи дорожньо-транспортні пригоди протягом 4 років, беручи з 2014 року по 2018 рік, то у нас в середньому щороку гине близько 3,5 тисяч людей в дорожньо-транспортних пригодах. Не говорячи про вже осіб, які отримали тілесні ушкодження, діти і так далі. Що стосується, проводячи аналіз між цими 4 роками, в нас спостерігається тенденція зниження дорожньо-транспортних пригод, але все одно вона стає, на даний час залишається однією з ключових, що стосується Національної поліції, проведення відповідних заходів для зниження даних пригод. Якщо брати до уваги, то я можу навести три цифри. В 2014 році ДТП з потерпілими було загальна кількість 26 194 ДТП, внаслідок яких загинуло 4484 особи та травмовано 32 395 осіб. Порівнюючи 2018 рік, в нас зниження вийшло на 7,3%, це 24 294 дорожньо-транспортних пригод. Загинуло внаслідок них 3350 осіб на 25% зниження і отримали тілесні ушкодження 30 884 особи на 4,7% зниження дорожньо-транспортних пригод. Що стосується причин дорожньо-транспортних пригод, внаслідок яких особи отримали тілесні ушкодження, будемо так говорити, з потерпілими, то однією основною причиною ДТП являється це перевищення безпечної швидкості учасниками дорожнього руху. Це є, якщо брати за 2018 рік, у нас 34% від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод. Приблизно 8279 автопригод. На другому місці стоїть порушення правил проїзду перехрестя, недодержання дистанції та правил проїзду пішохідних переходів.
Аналізуючи 2019 рік, ми проводили аналіз, і на початку року в нас на території держави пішов, як би сказати, ріст дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Вихід не встановлено в місці, в нетверезому стані пішоход знаходився, перехід дороги, неочікуваний вибіг і так далі. На даний час Національною поліцією ініційовано проведення відповідного комплексу заходів під назвою «Пішохід», яка триває вже 3 місяці, і ось ми робили аналіз дорожньо-транспортних пригод за 5 місяців. У нас поступово йде зниження щодо ДТП учасниками, які їх пішоходи. Що стосується проведення відповідних заходів Національною поліцією протягом 2018 року, протягом перших 5 місяців 2019-го, я хочу зауважити, що в минулому році, всі знаєте, у нас були трагічні випадки дорожньо-транспортних пригод з водіями автобусів, де було загинуло 6 і 9 чоловік і так далі. Значить, Національною поліцією в 2018 році було проведено дві операції «Перевізник», внаслідок яких були вжиті різкі заходи, і ми маємо тенденцію щодо зниження дорожньо-транспортних пригод за участю пасажироперевізників на даний момент. З жовтня 2018 року було запроваджено вимірювання на аварійно-небезпечних ділянках, було проведено превентивні заходи щодо використання спеціальних приладів для вимірювання швидкості трукам. На даний час на території держави дані прилади використовуються на 102 ділянках доріг державного значення. І аналізуючи, проводячи аналіз, ми дійсно бачимо, що у нас на дорогах державного значення в порівнянні з минулим роком спадає тенденція зниження росту аварійності. Тобто це працює як профілактична робота, так і робота щодо зниження швидкості, де водії дійсно спрацьовує даний вжиття відповідних заходів для того, щоб знизувалася аварійність. Що стосується ДТП, учасниками яких є діти. Національною поліцією проводяться відповідні заходи в загальноосвітніх навчальних закладах, проводяться відповідні проекти, це шкільний офіцер поліції. Під час даних заходів доводиться дітям правила дорожнього руху, правила в побуті і так далі. Зараз, на сьогоднішній день, діти зараз пішли на канікули, і ми зараз будемо відпрацьовувати доручення теж щодо дітей, які дійсно порушують правила дорожнього руху, батьків, проводити відповідні виховні роботи. Що стосується утримання вулично-шляхової мережі, тобто утримання вулиць, доріг державного значення в належному стані. Національною поліцією проведено було в 2018 році 2 комплекси, це обстеження осіннє і весіннє, комплексне спільно з представниками «Укравтодору», власниками вулично-шляхової мережі, і в даному році теж весною було проведено обстеження, за результатами яких надано відповідні вимоги, приписи, інформацію до органів місцевого самоврядування для відповідного вжиття заходів щодо ліквідації відповідної ямковості і так далі. Хочу зауважити, що відповідно до стратегії безпеки дорожнього руху, яка прийнята урядом до 2020 року, було одним з ключових моментів – це створення відповідної обліку дорожньо-транспортних пригод відповідно до європейських норм. На даний час працівниками Національної поліції розроблено постанову Кабінету міністрів, яку прийнято 22 травня 2019 року. Відповідно до даної постанови будуть враховані всі відповідні критерії щодо обліку дорожньо-транспортних пригод, що дасть нам змогу якомога якісніше працювати з даними. До даної постанови залучаються представники Міністерства охорони здоров'я, де ми спільно з ними будемо протягом 3 місяців зараз готувати спільну інструкцію для відповідного внесення даних, і в подальшому відповідні будуть вживатися заходи для більш аналізу, поглибленого і об'єктивного аналізу, і вже по даним методичним відповідним даним будуть вживатися відповідні заходи. Дякую за увагу. Дякую за вашу доповідь. Скажіть, будь ласка, коли плануєте запустити цей реєстр? Що? Коли плануєте запустити реєстр, щоб він вже працював? В постанові передбачено протягом 3 місяців.
Тобто до кінця року реєстр буде запущено, і вже в наступному році ви зможете аналізувати його роботу. Так? Скажіть, будь ласка, чи є кореляція між ДТП і станом алкогольного сп'яніння? Так, звісно. Я не почула. В нас є, і ми передбачаємо це буде як супутня причина в даній карті. Яка кількість ДТП в стані алкогольного сп'яніння? Ну, в відсотковому. Значить, в 2018 році 4275 ДТП в стані алкогольного сп'яніння. Із них 968 ДТП з потерпілими, внаслідок яких 87 осіб загинуло та 1306 осіб отримали тілесні ушкодження. І в 2018 році, відповідно до даних, було проведено Національною поліцією заходи протягом півтора місяця, будемо так говорити, місячник, по виявленню водіїв, які керують в стані алкогольного сп'яніння. Тобто всього за минулий рік було 4275 ДТП, де водії були в стані алкогольного сп'яніння. Так, точно. А який це загальний відсоток від загальної кількості ДТП? Зараз. Скільки всього було ДТП в минулому році? 150 120 ДТП. 150 тисяч, з них 4275. А ми можемо зараз відстежити, ми ж в парламенті ж прийнято закон було, да, по збільшенню штрафів. Ну, наскільки я знаю, там з 1 січня наступає кримінальна відповідальність за керування в стані алкогольного сп'яніння. Зміни були в КПК внесені. Чи за останні, якщо порівняти відсоток 4 тисячі від 150 тисяч, в порівнянні з минулими роками, є динаміка по збільшенню чи зменшенню аварій в стані алкогольного сп'яніння? Ну, на даний час я не можу відповісти, треба це считати, я можу вам додатково дати цю інформацію. Да, будь ласка, добре? Да. І що би ви хотіли також, щоб було внесено в резолюцію щодо наступних кроків і планів, як може система охорони здоров'я разом з вами співпрацювати? Ще би хотів би, якщо з вашого дозволу, зазначити ремарку, що там в Верховній Раді був законопроект щодо підвищення штрафу за керування транспортним засобом з ременями безпеки. І так, в мотошоломах. Ну, як ми бачимо тенденцію, у нас майже всі ДТП, які з потерпілими, люди взагалі не пристебуються і так далі. І це є, виникають летальні наслідки, тому що якби було, ну ви розумієте, для чого і ці рівні придумали і так далі. Якби були вони ними пристебнуті, були б набагато більше, менше жертв в нас в державі. Тобто ви вважаєте, що потрібно збільшити відповідальність за невикористання пасків безпеки? Так, правильно? У нас передбачено це навіть стратегією теж. Угу. Добре, добре. Дякую. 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 Шановні колеги, зараз надаю слово директору Національного науково-дослідного центру Інститут кардіології імені академіка Стражеска, віце-президенту Академії меднаук України, академіку, доктору медичних наук, професору пану Володимиру Коваленко. Національна стратегія попередження передчасної смерті і продовження тривалості та якості життя. На першому місці ви знаєте, що у нас смертність в Україні від серцево-судинних хвороб. А в цивілізованому світі вона на другому місці. Це означає, що у нас є великий резерв, де ми можемо зберегти життя працездатних, ефективних молодих людей. Пане Володимиру, будь ласка, ваші 5 хвилин. Шановна Ольга Вадимівна, шановні колеги, серцево-судинні захворювання складають близько 70% загальної структури смертності. Тобто щороку від цих захворювань іде життя близько 400 тисяч населення нашої держави. Якщо порівняти це з іншими країнами, то це в 2-3 рази вище, ніж в розвинених країнах. Далі. Стратегія боротьби з серцево-судинними захворюваннями повинна мати два напрямки. Перше – це популяційні підходи, коли ми боремося з первинними факторами риску. І друге – це вдосконалення високоспеціалізованої допомоги. Далі. Якщо говорити про той досвід, який є в нашій державі стосовно боротьби з серцево-судинними захворюваннями і смертністю, то я хочу послатися на ті програми, які виконувалися у нас в 2000-му, 2010-му році. І по аналогії з тим, що говорила вже Ольга Вадимівна, наводила приклади Фінляндії, нам вдалося суттєво вплинути на захворюваність зі смертю в зв'язку з серцево-судинними захворюваннями. Будь ласка, наступний слайд, де показано, що нам вдалося збільшити тривалість життя,
зменшити смертність від таких поширених захворювань, як інфаркти, інсульти, а смертність, а тривалість життя в категорії хворих, які перенесли гострий інфаркт міокарда, збільшилась за цей період на 2,2 роки. Далі. В зв'язку з цим нами було підготовлено новий проєкт національної програми профілактики, лікування та реабілітації серцево-судинних захворювань. Але, на жаль, цей проєкт, Ольга Вадимівна, нам не вдається вже на протязі декількох років втілювати. І ми ставимо перед собою це як наступне завдання. І я думаю, що і наступна каденція Верховної Ради буде нас підтримувати. Ще одне, зверніть увагу, як ми виглядаємо в порівнянні з європейськими країнами. Це Євроаспайр проєкт, в якому приймала участь і Україна в порівнянні з іншими країнами. Як ви бачите, у нас вдвічі більше поширеність артеріальної гіпертензії, медикаментозний вплив на артеріальний тиск вдвічі менший, а і взагалі жахлива ситуація в боротьбі з атеросклерозом, де тільки 12% популяції цієї категорії людей ми можемо реально вплинути. Наступний слайд. Ще одне, на що хочу звернути увагу, про це вже йшлася мова, профілактика. Показано в багатьох дослідженнях міжнародних, що впливаючи на фактори ризику, ми можемо смерті зменшити вдвічі. Але на це, на жаль, ми не звертаємо належної уваги. І основна проблема в боротьбі з серцево-судинними захворюваннями і їх поширеністю все-таки зосереджується на високоспеціалізованих технологіях. Далі. Ще одна дуже важлива проблема – це малосимптомний пацієнт. Людина ходить, а потім раптово помирає. Ось, і таких випадків дуже багато. Наступний слайд. Це характерно не тільки для нашої країни, а й для Сполучених Штатів, Західної Європи, де близько половини випадків раптова серцева смертність у хворих на серцево-судинні захворювання. Цю проблему будуть піднімати мої колеги, професори Сичов і Руденко, які більш детально зупиняться на цьому. Далі, як боротися? Це наш національний стандарт боротьби з гострим коронарним синдромом. За участю нашого інституту ми його розробили, імплементували. Він затверджений Міністерством охорони здоров'я. Але які результати? Далі на прикладі нашого інституту. Зверніть увагу, що хворі, які відповідно до цього стандарту повинні поступати в рамках терапевтичного вікна приблизно на протязі 2 годин, вони в нас поступають 12 годин. І пізніше, і в зв'язку з цим реально вплинути на госпітальну смертність дуже важко. Це відверті дані, які є на базі нашого інституту. В інших регіонах рапортують більш оптимістичну ситуацію, але до неї треба відповідним чином відносити. Ще одно. Значить, зараз, будь ласка, наступний слайд. Ідуть суттєві... Щось там... Так. А ну далі. Далі. Ось. Ще джерела фінансування. Ось вони, основне джерело фінансування, на жаль, це наш пацієнт. Далі, ще одне, дуже коротко, це пілотний проєкт. Пілотний проєкт, який зараз сьогодні є актуальним для нашої держави в зв'язку з новими механізмами фінансування. Ось, далі, які підсумки цього пілотного проєкту? Треба, Ольга Вадимовна, все-таки зберегти базове фінансування спеціалізованої і не тільки спеціалізованої взагалі госпітальної допомоги. Тому що, якщо кошти будуть йти за пацієнтом, ми не вийдемо з цієї ситуації. Це все рівно, що тримати пожарників, коли гроші йдуть за пожаром. Приблизно так виглядає. Наступне. Треба виділити наступний, будь ласка, спеціалізовані центри в межах єдиного державного простору. Далі, будь ласка. Це основний наш державний єдиний медичний простір, в рамках якого ми повинні сформувати цю високоспеціалізовану допомогу. Далі. Ще одне. Єдиний медичний простір в межах основних напрямків ми повинні впрягтися, щоб разом витягнути, незважаючи на наші амбіції, оцю баржу з важким тягарем серцево-судинних захворювань. Далі. Можна наступний, це ми вам надамо в якості наших пропозицій. І ще одне, це останній вже, Ольга Вадимовна, суттєвий тезис такий. Найбільш важливим боротьби з серцево-судинними захворюваннями це є раннє втручання, профілактичні заходи. Саме якраз там в цьому напрямку є резерв фінансування медицини, перерозподілу коштів між профілактичною і високоспеціалізованою допомогою. І в основному кошти, як ви бачите, вони зосереджуються на рівні високоспеціалізованої допомоги. Це 80%. 20% всього – це профілактичні заходи, які можуть складати 50% зменшення серцево-судинних захворювань і смертності. Дякую вам за увагу. Дякую.
Дякую. І зараз надаю слово заступнику директора департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України пану Павлу Афанасьєву. Будь ласка. Дякую, Ольга Володимирівна. Добрий день, шановні учасники круглого столу. Я би хотів розказати, яка ситуація зараз у нас з надзвичайними ситуаціями, з пожежами, і як підрозділи Державної служби надзвичайної ситуації сьогодні працюють в напрямку попередження загибелі людини в надзвичайних ситуаціях, на пожежах і профілактики травматизму на пожежах і надзвичайних ситуаціях. Упродовж 2014-2018 років в Україні виникло 734 надзвичайні ситуації, внаслідок яких загинуло більше тисячі осіб. Таким чином, в середньому щороку виникає близько 145 надзвичайних ситуацій, в яких реєструється близько 200 загиблих людей і близько тисячі постраждалих. Варто зазначити, що кількість загиблих в надзвичайних ситуаціях загалом перебуває у діапазоні близькому до середніх значень, тоді як кількість постраждалих коливається від 600 у 2014 році до практично 2000 у 2016 році. Коли лише внаслідок однієї медико-біологічної надзвичайної ситуації в Ізмаїльському районі Одеської області зареєстровано 776 постраждалих осіб, з них близько 500 дітей. Це мешканці міста Ізмаїла та села Броски, які захворіли на гострий гастроентероколіт внаслідок потрапляння стічних вод у питну воду під час сильних злив. Хочу зазначити, що за статистичними даними найбільша кількість загиблих реєструється внаслідок надзвичайних ситуацій техногенного характеру, насамперед внаслідок аварій на транспорті, внаслідок пожеж, вибухів, особливо у будівлях та спорудах житлового призначення. Натомість більших постраждалих реєструється внаслідок надзвичайних ситуацій природного характеру, а саме у медико-біологічних надзвичайних ситуацій, пов'язаних з інфекційними захворюваннями та отруєнням людей. Крім цього, хочу звернути вашу увагу, що в Україні в середньому щодня виникає до 300 пожеж, внаслідок яких гине 5 і отримує травми 4 людини. Упродовж 5 місяців поточного року в Україні кваліфіковано 61 надзвичайну ситуацію, на яких вже загинули 83 особи. Крім цього, щороку ми маємо більше як 70 тисяч пожеж, на яких гине близько 3 тисяч людей. І це, ми розуміємо, смерть – ці люди згоріли в вогні. Щодо кількісних, основними причинами виникнення надзвичайних ситуацій є недотримання правил дорожнього руху, порушення вимог пожежної безпеки в побуті, нехтування санітарно-гігієнічними нормами під час виготовлення, зберігання та реалізації продуктів харчування. З метою попередження цих явищ, вжиття запобіжних заходів, спрямованих на запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, усунення причин та умов загибелі, травмування людей, своєчасного реагування на надзвичайні ситуації. Державною службою надзвичайних ситуацій здійснюється перевірку стану техногенної та пожежної безпеки об'єктів з масовим перебуванням людей. Це торгівельно-розважальні заклади, загальноосвітні, дошкільні заклади, дитячі заклади і інші. Керівники притягуються до адміністративної відповідальності, а ті, які знаходяться в пожежозагрозному стані, подаються матеріали до суду щодо припинення діяльності цих об'єктів. З настанням спекотної погоди значно зростає кількість нещасних випадків на водойомах України. З початку року на водойомах країни вже загинуло 274 особи, з яких 25 діти. При цьому врятовано 138 осіб, в тому числі 20 дітей. Найпоширеною причиною утоплення є саме недотримання правил безпечної поведінки. Зокрема, це купання в необладнаних для цього місцях, переоцінка власних можливостей. З метою зменшення показників загибелі на воді фахівці служби порятунку проводять перевірки місць відпочинку біля води. У надзвичайних ситуаціях, пов'язаних з пожежами, людське життя втрачається, як правило, протягом перших 10 хвилин розвитку пожежі. В зв'язку з цим, з метою оперативного реагування на надзвичайні ситуації, Державна служба спільно з Мінрегіонрозвитку та іншими центральними органами виконавчої влади реалізує проєкт
щодо утворення в об'єднаних територіальних громадах центрів безпеки громадян та інших пожежно-рятувальних підрозділів. Так, на сьогодні вже функціонує 15 таких центрів. Це дасть вам можливість зменшити час прибуття пожежних підрозділів до місця їх виклику. Значна увага приділяється питанню надання домедичної допомоги рятувальниками шляхом запровадження нової системи підготовки та підвищення кваліфікації відповідно до затвердженої Міністерством охорони здоров'я програми «Перший на місці події». Також ДСНС організовує і проводить спеціальне об'єктове навчання і тренування з питань цивільного захисту. Це на підприємствах, установах, організаціях, навчальних закладах серед дітей і інших категорій людей. Це, в свою чергу, сприяє бізнесу, населенню елементарним правилам поведінки і у разі виникнення надзвичайної ситуації може зберегти їм життя. Хочу звернути увагу на важливу роль органів місцевої влади і місцевого самоврядування у реалізації державної політики в галузі охорони життя людей на виробництві профілактики побутового травматизму через діяльність рад з питань безпечної життєдіяльності, які утворюються в місцевих органах виконавчої влади та органах місцевого самоврядування. З метою профілактики загибелі та травмування людей пропоную радам з питань безпечної, рекомендувати радам з безпечної життєдіяльності населення врахувати статистичні дані щодо надзвичайних ситуацій та пожеж і під час їх врахувати ці при складанні розроблені регіональних програм і заходів, спрямованих на запобігання і мінімізацію наслідків надзвичайних ситуацій. Дякую. Дякую. Дякую, Павло Геннадійович. Запрошую до слова завідувача відділення аритмії серця Національного наукового центру Інституту кардіології імені академіка Стержеска, професора, вченого секретаря, доктора медичних наук пана Олега Сичова. Доповідь порушення ритму серця та раптова серцева смерть. Дякую. Шановні колеги, шановна Ольга Вадимівна, дякую за запрошення. Я буду казати про ту проблему, якою ми займаємось. Вже сьогодні йшлося про те, що серцево-судинні захворювання – головна причина смерті в нашій країні, а половина смертей серцевих – це раптова серцева смерть. І наступно. Відомо, що в такій економічно розвинутій країні більше 450 тисяч раптових смертей протягом року – це більше, ніж якщо б трагедія в Всесвітньому центрі відбувалася кожного третього дня. Далі, будь ласка. Головна причина раптової смерті – це порушення ритму. 83% – це шлуночкові аритмії і 17% – це блокади. Далі. Ми працюємо по рекомендаціям Європейського товариства, куди входить і Асоціація кардіологів України, яку Володимир Миколаївич очолює. І згідно наказу МОЗ з 17-го року ми можемо використовувати всі європейські документи в нашій роботі. І далі. Там йдеться про штучні водії ритму, далі. Це такі маленькі пристрої, вони дуже розумні, які можуть стимулювати різні камери серця, які безпосередньо, далі, будь ласка, рятують життя. От ви бачите приклад, блокада, частота серцевих скорочень 31 удар на хвилину, потім вмкнувся кардіостимулятор. Далі, якщо його вимкнути, знову бачите, що все повертається, тому блокади не лікуються медикаментозно, немає ніяких препаратів, які можуть вилікувати блокади. Треба імплантувати кардіостимулятор, далі. І у нас з 10-го року йде такий підрахунок, ви бачите, до 14-го року було збільшення цього показника, потім війна, економічні труднощі, і він знизився, але ми починаємо трошки виправляти ситуацію далі. І якщо ми порівняємо себе з іншими європейськими країнами, візьмемо на мільйон населення такий показник, ви бачите, ми наздоганяємо вже Албанію далі. Але якщо візьмемо таку країну, як Польща, яка поряд з нами, і за кількістю населення, за ментальністю, за природними умовами, то ви бачите, у нас майже в 4 рази менше імплантації кардіостимулятора, і проблеми тут не тільки з фінансуванням, а й такі, як вже казала Ольга Вадимівна, що стосується і онкології. На жаль, не дуже добра діагностика.
Далі. Імплантовані кардовертери-дефібрилятори. Далі, будь ласка, так виглядає цей пристрій. Він імплантується під шкіру пацієнта, електроди вводяться в серце, який безпосередньо рятує життя. Далі. Ви бачите, це шлуночкова аритмія, фібриляція шлуночка, яка є безпосередньою вже причиною смерті, загибелі пацієнта. Потім іде спрацювання і далі він відновився ритм на правій половині слайду. Далі. І якщо візьмемо імплантацію цих пристроїв, то у нас минулого року значно покращилася ситуація. В середньому по Україні, ви бачите, багато збільшилось. І от стовбик, де 44 написано з правої сторони, це реімплантація, це реально врятовані життя. Це хворі, які вже вони прожили з кардіовертером, дефібрилятором, і прийшла черга їм його замінити. І далі, якщо ми в 2016 році, бачите, були попереду таких відомих європейських країн, як Марокко і Киргизстан, то далі, будь ласка, зараз ми вже трошки піднялися, вже наздоганяємо Албанію. Далі, будь ласка, у нас є можливості в усіх обласних центрах імплантувати кардіостимулятори, що робиться, і є можливість імплантувати кардіовертери-дефібрилятори. І дійсно треба впроваджувати систему державного страхування, тому що всі випадки, про які я казав, це безперечні страхові випадки. І далі, є закон України, закони треба виконувати, про кардіостимуляцію. Далі, і згідно цього закону ми маємо користуватися міжнародними показами для імплантації, що і робиться. Далі, і треба, щоб держава забезпечувала і фінансування, і за рахунок і державного бюджету, і місцевих бюджетів, і також треба впроваджувати державне страхування. І ще одна проблема далі – це невідкладна допомога при порушеннях ритму серця. Далі, треба, щоб у нас були автоматичні дефібрилятори в містах масового перебування людей. І відомо, що після 10-ї хвилини ніяка швидка вже не допоможе. Те все вже буде робитись тільки для людей. Далі. Що стосується дефібриляторів, наприклад, в Сполучених Штатах Америці останні 15 років ні один літак не може сісти на території США, якщо нема зовнішнього дефібрилятора. Далі. І вважають експерти, що ми можемо рятувати десь для нашої країни, ви бачите, приблизно 30 мільйонів життів. Далі, будь ласка, і саме в містах масового перебування вони мають бути. Це ідеал, це Монако, дуже багата країна. Але принаймні на вокзалах, супермаркетах, розважальних центрах вони мають бути. І треба вчити людей далі, проводити освітні заходи далі, що ми робимо. І в заключення далі хочу сказати, що нам треба виконувати і наші закони, і наші протоколи, які є, вони непогані, їх тільки треба виконувати. І далі хочу вас запросити на наш конгрес національний. В рамках цього конгресу разом з Європейським товариством ритму серця будемо проводити засідання, присвячення профілактиці раптової серцевої смерті. Далі, ну і ще трошки вже про хорошу, тому все про смерть да про смерть. Хочу привітати всіх колег, тут багато лікарів і багато тих, хто їм співвідчуває, з Днем медика, який буде в кінці цього тижня, який сьогодні розпочався. Дякую за увагу. Дякую, пане Олеже. Шановні колеги, я би зараз от хотіла звернутися до наших колег з Міністерства внутрішніх справ, представників. Ви знаєте, що спільно з НАТО, да, нами було сформовано тренінговий центр для тренерів-парамедиків в системі Міністерства внутрішніх справ. Цей тренінговий центр працює на сьогоднішній день на базі миротворця, а зафіксований на базі вашого вищого навчального закладу Академії МВС у Чернія. І вже понад 1500 поліцейських і пожежників пройшли навчання за стандартами НАТО щодо надання першої невідкладної долікарської допомоги. Чому це важливо? Тому що, безперечно, це не має бути першим обов'язком поліцейського. Ні. Його завдання – виконувати свою функцію. Але якщо у нас на сьогоднішній день поліція, машина поліції на ДТП приїжджає в рази скоріше, ніж машина швидкої допомоги. І так буде, тому що станції швидкої допомоги значно менше. Тому якщо поліцейський може надати цю першу допомогу і надати можливість, щоб мозок жив, да, щоб зробити штучне дихання і масаж серця, це дасть можливість, поки доїде швидка, власне, врятувати людині життя. Так само, коли у нас всі поліцейські, всі пожежники –
із вашим міністром ми планували протягом 5 років наступних в кожній області відкрити такий тренінговий центр, для того, щоб всі працювали в єдиній системі, щоб руки в руки могли перехопити, щоб не було ніяких там, щоб все було в стандарті. І реально, якщо ми будемо рухатись, то ми зможемо багато що зробити в такому стандарті. Тобто кожен поліцейський пожежник має стати парамедиком. І парамедики мають бути зовні. В швидкій допомозі мають їздити лікарі, а парамедики мають бути ті, які мають надати допомогу своєму побратиму і тому, хто є на місці ДТП. І, власне, тоді ми реально зможемо вплинути на статистику. І це вже зроблено. І цей тренінговий центр працює. Буду сподіватись на прискорення його мультиплікації, тому що він один на всю систему не може задовольнити потребу. Зараз хочу запросити до слова заступника директора Національного інституту серцево-судинної хірургії Амосова, доктора медичних наук, професору пану Костянтину Руденко. Раптова серцева смерть, фактори ризику та запобігання. Доброго дня, шановні колеги, вельмишановна Ольга Вадимівна. Ви знаєте, що останнім часом в засобах масової інформації почастішали резонансні випадки раптових серцевих смертей, школярі на фізкультурі, спортсмени на змаганнях, на тренуваннях. Це та категорія людей, які мають мали недіагностований дуже складний порок, вроджену ваду, це гіпертрофічна кардіоміопатія. І саме ця патологія є проблемою і причиною номер один раптової серцевої смерті в молодому віці і у спортсменів. Щорічна смертність в цій групі пацієнтів сягає до 10%. Тобто зі 100 людей, які мають таку ваду, 10 може помирати щорічно раптово. І ось ми разом з Національною академією медичних наук України за підтримки, до речі, Комітету Верховної Ради був проведений круглий стіл, і ми організували експертний центр по запобіганню раптової серцевої смерті і саме лікуванню гіпертрофічної кардіоміопатії. І от нашими здобутками стало те, що за останні 2.5 роки були прооперовані хірургічно в умовах штучного кровобігу більше 220 пацієнтів, 221 пацієнт був прооперований, починаючи з 8-місячного віку і до 85 років, це був самий віковий наш пацієнт, з хорошим результатом, з летальністю невеликою, близько 2%, що дозволило нам посісти друге місце в Європі по лікуванню цього захворювання. На даний момент ми саме займаємо це почесне друге місце. Продовження виступу академіка Володимира Миколаївича Коваленка, хотів би коротко зупинитися на тих здобутках наших Асоціації кардіологів України, Асоціації кардіохірургів України, що дійсно в структурі смертності 68% – це серцево-судинні захворювання. Що стосується гострого інфаркту міокарда, то за останні роки кількість гострих інфарктів близько 40 тисяч. І якщо ми проаналізуємо, що відбулося за останні 3 роки, то якщо в 2015 році 51% наших пацієнтів з гострим інфарктом були без допомоги адекватної, то в 2018 році завдяки певним крокам і закупівлям, і обладнання, і витратних матеріалів 46% тільки пацієнтів без репрофузії, без допомоги залишається. Це цифра велика, але хочеться сказати, що 42% зараз пацієнтів з гострим інфарктом міокарда отримує сучасну допомогу. Стосовно діагностичних процедур, кількість їх виросла з 24 тисяч до 40 тисяч, тобто фактично на 67% збільшилася кількість. І якщо ми кажемо про ті втручання, які дозволяють врятувати життя пацієнтів, це стентування при гострих станах, то їх кількість зросла на 195%, що дозволяє нам достатньо з хорошими перспективами дивитися в майбутнє, тим паче, що зараз, в принципі, зняти всі непорозуміння між кардіологами і кардіохірургами, ми дивимося в одному напрямку і працюємо пліч-о-пліч разом з нашими колегами-кардіологами. Дякую за увагу. Дякую. Я правильно зрозуміла. У нас 40 тисяч інфарктів щорічно. Так. З них допомогу отримують, правильну допомогу отримують 42%. 42%. Це так? А який в нас відсоток смертей від інфарктів?
Статистика така. В тих регіонах, де немає адекватної репрофузійної мережі, смертність від інфаркту міокарда 12,3% в 2018 році. В тих же центрах, де є сучасне обладнання і налагоджена допомога 24 години на добу, 365 днів на рік, смертність сягає 4,7%. Тобто різниця дуже-дуже серйозна. Дякую. Дякую. Запрошую до слова професора Одеського національного медичного університету, доктора медичних наук та головного позаштатного кардіологу Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради пана Дениса Себела. Модернізація первинної профілактичної фармакотерапії серцево-судинних захворювань як фактор підвищення тривалості життя. Будь ласка. Вітаю, шановні колеги. Шановна Ольга Вадимівна, дякую за таке детальне висвітлення статистики, тому зупинятися не буду на статистиці окремо. Але хочу зробити акцентувати на деякі порівняльні статистичні дані. Можна вас попросити голосніше трошки говорити? Дякую. Наприклад, в Японії, де людина живе найдовше життя у світі, показник смертності складає 10,3 на тисячу населення, що навіть вище за Польщу. Але тривалість життя там дуже висока, майже найвища у світі. Тобто не все складається з смертності, а дуже ще важливо, від чого помирає людина і коли. Чим раніше помирає людина, тим тривалість життя в країні буде менше. Шановні колеги, давайте згадаємо останні 10 своїх років життя і зрозуміємо, що це може повторитися, але не буде, тому що ми живемо зараз в такій ситуації. У наше тривалість життя на 10-12 років нижче кожного з нас. Це про кожного з нас ведеться мова. Нижче за розвиток країн. Не буду зупинатися на статистиці. Давайте пролистаємо три слайди. Це статистика Великобританії, України. І зараз остановимося на деяких фактах, які мене дуже здивували, і зупиняємось. Так. І я хочу їх все-таки висвітлити. Перше, що причиною 15% смертей жінок в Британії є деменція або хвороба Альцгеймера, які взагалі не фігурують в українській статистиці як причина смерті. Дуже прикро, вони існують і, направди, приховуються за іншими хворобами. І це велике питання, чи були взагалі виявлені ці хвороби при житті і чи лікувалися люди від цих хвороб. Якщо ви подивитесь на слайд, ішемічна хвороба серця – це причина смерті 51, більш половини жінок України. І лише тільки 9% жінок в Великобританії. Чому ми взяли Великобританію? Тому що це країна, в якій система охорони здоров'я, яка буде наближена до нас. В смислі, ми будемо наближені до них. Чого так помирають українці, британці по-різному? Це велике питання, і ми помиляємося, заодно і помиляємося з лікуванням цих хвороб. Наступний слайд. Отже, від чого так суттєво знизилась смертність від серцево-судинних хвороб в Великій Британії? Побачимо, що воно відбувалось непропорціонально. Стрімко знижилась смертність у 93-му році, коли в рутинну практику впровадились коронарно-інтервенційні методики, це коронарографія, балонна коронарна ангіопластика. І в 2003 році почалося наступне стрімке падіння смертності. І чого це відбулося? Це відбулося одному цікавому факту. Це здійснилось загальнодержавне впровадження первинної фармакопрофілактики у пацієнтів, які ще не мали серцево-судинних подій, але мають високий ризик їх розвитку. Тобто в Британії почали рутинно призначати препарати, які довели свій пліотропний ефект, покращили та повищили тривалість життя. Мова йдеться в першу чергу про статини та антигіпертензивні препарати. Зверніть увагу, в 2015 році кількість призначень статинів, це справа слайд, перевищила в Британії 70 мільйонів, при населенні 66 мільйонів. При цьому слід зазначити, що призначення антитрабоцитарної групи була значно меншою. Можна однозначно зробити висновок, що ми не користуємося в повній мірі цим інструментом щодо зниження кардіоваскулярної смертності. Наступний слайд. А чим взагалі ми використовуємося? Пропоную провести порівняльний аналіз топ-бестселерів фармацевтичної світової групи та що продавалося в Україні з препаратів.
той час, коли в світі за виробництвом продовжим лідируватимуть біологічні препарати, статини, в Україні 10 найбільш затребуваних препаратів стали медикаменти плацебо-групи або симптоматичного лікування. Особливо вразив фізіологічний розчин на 4-му місці по продажам. Єдиним топ-12 препаратом патогенетичної дії в нас стала ацетилсаліцилова кислота. Затребуваність якій в первичній профілактиці якраз зараз вже сумнівна. Варто також відмітити, що сучасну фармакотерапію намагаються зробити найбільш зручнішою, для чого почали випускати поліпили та сінгелпіли. Це два препарати в одному, три препарати в одному. На 11-му місці по продажу посів сінгелпіл, який містить два антигіпертензивних препарати. В рекомендаціях Європейської асоціації кардіологів з лікування артеріальної гіпертензії 2018 року вперше пролунало за необхідність призначення сінгелпілів. Тому одним із можливих факторів впливу на тривалість життя є поширення випуску комбінованих препаратів в Україні, які значно підвищують прихильність пацієнтів до лікування. Наступного слайду. Дійсно, прихильність до лікування – це дуже важливий фактор неефективності лікування. Пацієнти не готові до постійного прийому препаратів. Проте, відомо, дослідження довело, що тільки 35% пацієнтів продовжують прийом препаратів протягом року. Близько 70% себе ці препарати відміняють самостійно, без лікаря. Інші зупиняють лікування, і це також високий фактор, сприяючий на тривалість життя. Наступного слайду. Розповсюджується це і на кратність прийому. Чим більше прийомів препаратів на добу, тим менша кількість пацієнтів його дотримується. Так, кожен третій пацієнт не дотримується двократного прийому препарату і в кращому випадку приймає його один раз на добу. Тому дуже важливо впровадження сінгелпілів, декількох препаратів в одній таблеті щодо дотримання пацієнта правильного прийому лікарських засобів. Наступного слайду. Підсумовуючи вище вказане, можна зробити висновки, що зараз існує багато скритих факторів, які суттєво впливають на тривалість життя українців, але ми їми не використовуємося. По-перше, потрібно вдосконалити статистичні дані, тому що вони не відповідають в певній мірі дійсності. По-друге, в Україні залишається зовсім нерозвинута первинна фармакопрофілактика серцево-судинних захворювань. Зараз є профілактичні препарати, які зупиняють ризик кардіоваскулярних подій. І як це основний фактор впливу на тривалість життя. Прошу завершувати. Потрібна робота з лікарями щодо призначення препаратів плеотропної дії і відмови від препаратів плацебо-групи. По-третє, потрібна робота з населенням щодо підвищення прихильності лікування та дотримання комплаєнсу. Це, опять-таки, комплексні таблетовані препарати сінгелпіл, поліпіл. І наступний, останній слайд – це наші пропозиції. Для реалізації, які можуть бути пропозиції щодо рішення. Перше – досконалення системи первинної фармакотерапії серцевих захворювань. І в нас повинно бути близько 50 мільйонів призначень статинів та антигіпертензивних препаратів на рік. У нас ця цифра значно менша. Необхідно провести корекції та зміни в плануванні фармацевтичного ринку України, а саме сприяти зменшенню використання плацебо-групи, збільшенню виробництва сінгелпілів-поліпілів вітчизняного виробництва та ввести систему заохочення лікарів за відмову від призначень препаратів плацебо-групи. Впровадити систему зворотнього зв'язку за складом призначених препаратів та контроль кількості призначень. Окремо потрібно розробити комплекс заходів з збільшення прихильності населення до лікування. Це була тільки верхівка айсбергу щодо проблеми підвищення тривалості життя. В досягненні значного суму цієї проблеми потрібні комплексні заходи, направлені як на медичні, так і соціальні проблеми. Тому тільки згуртований вплив всіх разом допоможе підвищити тривалість життя українців і допомогти процвітанню нашої країни. Дякую за увагу. Дякую. Запрошую до слова директора Національного інституту раку, доктора медичних наук, пані Олену Колесник. Основні тенденції змін в захворюваності та смертності від онкологічних захворювань. Дякую, Ольга Дмитрівна, за запрошення. На теперішній час, як вже було сказано, смертність від онкологічних захворювань на другому місці в Україні. 30% від всіх випадків смерті. І кожен четвертий хворий – це інвалід в державі. Смертність від раку мають практично процентний вік 14% хворих, і майже 30% – це жінки. Далі. Ризик занедужити за 75 років мають кожний третій або четвертий чоловік і кожна п'ята жінка. Тривалість життя онкохворого скорочується в цілому на 17-18 років. Наступний.
Якщо подивитись на динаміку захворюваності на рак, то за останні 15 років приріст захворюваності у чоловіків був тільки до 13-го року. Останні 5 років прироста захворюваності немає. Але у жінок майже на 13% за останні 5 років прирост захворюваності. І в основному це рак молочної залози. Смертність від раку зменшувалася за останні 15 років майже на 20% завдяки все ж таки більш сучасним схемам лікування. Наступний слайд. І вже структуру показували. На першому місці у чоловіків це рак легень, потім рак шкіри і рак передміхової залози. У жінок на першому місці рак грудної залози, опять-таки рак шкіри, це все візуальні локалізації. І на третьому місці рак тіла матки. Наступне. Якщо подивитись на вікову структуру, то половина хворих – це хворі протизнятного віку, як у жінок, так і у чоловіків. Далі. Якщо подивитись на показники п'ятирічної виживаємості, якщо захворюваність вона майже така ж, як у Європі, то смертність ну, майже до 40% різниця. Грудна залоза в Центральній Європі 86,5% п'ятирічна виживаність, в Україні 56%. Шийка матки, візуальна локалізація практично. 68% в Європі, 53% у нас. Рак простати. Майже 90% виживаності в Європі, а у нас 51%. Наступне. Якщо подивитися основні показники онкологічної допомоги хворим, то в Україні помирають на протязі першого року кожен третій хворий. В ЄС 16%. В Україні в цілому п'ятирічна виживаність всіх хворих складає 53%, в Європі 60%. Далі. Я хочу сказати, щоб ми мали що написати в рішенні, що програма боротьби з онкологічними захворюваннями, вона закінчилась в 2016 році, і вона не була повністю відсотково фінансована. Наступний слайд. На теперішній час, ще 4 роки тому, ми на з'їзді онкологів України прийняли рішення про стратегію лікування і проєкт, новий проєкт програми боротьби з онкозахворюваннями, який до сих пір не прийнятий. Тому я б хотіла, щоб на наступний бюджетний рік ми запланували таку програму. Це стратегія, це не тільки ліки, які закуповуються, це загальна стратегія розвитку онкослужби. Це і первинна профілактика, і скринінг того шийки матки, які ми можемо виявляти, і раку грудної залози, і раку простати. Це діагностика і лікування. На теперішній день у нас практично відсутні мамографи навіть для діагностики раку грудної залози і так далі. І на теперішній час практично відсутня паліативна допомога цим хворим. Її немає. Наступний слайд. Завершуйте. Все. У мене все. У нас нова версія канцер-реєстру. Ви можете сайти, її ви можете дослідити на сайти всього захворюваність. Тому це дуже важливо прийняття цієї програми. Дякую. Дякую. Дякую, пані Олено. Запрошую до слова керівника благодійного фонду «Здоров'я жінки та планування сім'ї», національний представник Європейської коаліції проти раку, пані Галина Майструк. Профілактика та рання діагностика онкологічних захворювань у жінок.
Доброго дня, шановна Ольга Володимирівна, доброго дня, шановні колеги. Я представляю міжнародну організацію, це Міжнародна федерація планування сім'ї. У нас не перше зібрання з цього приводу, що стосується, тому я буду говорити про жіночі раки, зараз вже почалася ця розмова. Ці локалізації включені в стратегію ВОЗ, що стосується поліпшення репродуктивного здоров'я. І ми, як організація, яка була відповідала за оцінку попередньої програми «Репродуктивне здоров'я», яка закінчилася в 2015 році, і розробка наступної програми, ми вже її обговорювали тут не один раз. Було рішення комітету з приводу прийняття цієї програми. Це стосується не тільки материнства, дитинства. Я на цьому зараз не буду зупинятися. Питання якраз стосується скринінгів. Я хочу сказати про те, що, на жаль, стратегія не прийнята. 3 роки вона знаходиться в Міністерстві охорони здоров'я, 3 роки вона обговорюється, і міністерство шукає якісь нові інноваційні моменти, хоча вона розроблена згідно стандартів ВОЗу. І ми говоримо про те, що питання скринінгу, особливо раку шийки матки, не внесене на сьогодні на рівень первинної допомоги. Жінка, звертаючись, фактично вона цю послугу, як скринінг раку шийки матки, отримати не може. Можна дивитися на те, що в нас не розроблена стратегія і накази, що стосуються скринінгу раку шийки матки. І на сьогоднішній день я б сказала так, що дуже багато подій, які відбувалися в Україні, особливо зниження материнської і дитячої смертності, і багато питань репродуктивного здоров'я не сталося тому, що Україна на міжнародному рівні заявляла репродуктивне здоров'я як пріоритет. На сьогодні в країні з такою величезною смертністю, а особливо з такою низькою захворюваністю, репродуктивне здоров'я не є пріоритетом на державному рівні. Це означає те, що міжнародні організації фактично не планують на сьогодні, великі міжнародні організації не планують співпрацю, що стосується репродуктивного здоров'я і скринінгу. Я хочу просто, в нас було звернення від депутатів, була така, кожного жовтня ми проводимо в парламенті акцію, називається «Рожева стрічка», «Рожевий жовтень». Було звернення депутатів Верховної Ради до Міністерства охорони здоров'я, що стосується розгляду проблем, які вони можуть йти через програму онкологія, вони можуть йти через програму репродуктивне здоров'я, але вони мають рухатися, ці проблеми. І от на сьогодні ми не маємо відповіді. Я не знаю, як зробити нашу розмову дієвою, тому що це стосується тисяч жінок, вже хворих. І ще багато, які просто в ризику захворіти. І ми обговорюємо в Україні те, що, а чи варто вакцинувати проти вірусу папіломи людини, коли вакцинується практично вся Європа. І не виникає запитань, чи треба це робити, чи не треба це робити. В нас це питання весь час виникає. Тому я на сьогодні, погодившись фактично і зустрітися, я думаю про те, які механізми дієві все-таки ми маємо з вами запропонувати, щоб це не були зустрічі з регулярністю просто клубу людей, які говорять кожний про своє. Це мені нагадує радянський період Горбачовський, коли збиралися і кожний говорив про своє, але на ніяких дій немає. Тому я дуже звертаюсь до комітету. Дійсно, з якимись механізмами серйозними, які мають підняти ці запитання. Тому що це дуже серйозне питання. Дякую. Я коротко дам вам відповідь. Комітет охорони здоров'я рішеннями, не моїми особистими, а рішеннями всього комітету, звертався до Кабміну, до Міністерства охорони здоров'я з вимогою програму по онкології продовжити або створити наново для того, щоб вона з вимогою дати 5% ВВП на лікування і профінансувати лікування онкохворих на 100%. Я особисто, як народний депутат, не голосувала за цей бюджет, написала листи кожному народному депутату персонально з проханням, щоб вони підтримували виділення коштів, щоб ми закрили, бодай на цей рік, дитячу онкологію. Треба було лише 500 мільйонів.
тобто в межах держави, це взагалі просто мізер, коли вони на фонд президенту віддали 1 мільярд, а на онкохворих дітей не дали 500 мільйонів, тобто половину дітей лікування профінансували. Так само вимагали фінансування лікування всіх онкохворих. На мій погляд, поки онкохворі в Україні не візьмуться за руки і не перекриють магістральні траси і їх родичі, то ми нічого не отримаємо. Якщо будуть такі кроки зроблені, ви побачите, в наступному бюджеті буде достатньо грошей. Там не чують, нам не вдалося пробити ту стіну, яка стоїть. Не розуміють, не чують, не бачать потреб на сьогоднішній день. Можливо, наступний Кабмін буде інакшим. Зараз запрошую до слова заступника головного лікаря по лікувальній роботі Інституту травматології та ортопедії Академії медичних наук України пана Романа Деркача. Травматизм як одна з основних причин високих рівнів смертності населення України. Будь ласка. Дякую, Ольга Вадимовна. Шановна Вадимовна, шановні присутні. На жаль, з технічних причин моя доповідь чомусь не відкрилась на комп'ютері, тому я постараюсь до вас донести всю інформацію в голос. Сьогодні в Україні щорічно травми різної ступені важкості отримують понад 2 мільярди людей. Летальність внаслідок травм в Україні в останні роки має стійку... Вибачте, щорічно 2 мільярда? 2 мільйона. Мільйона. Так, вибачте. Згідно офіційної статистики, це 1 750 000, але ми все розуміємо, що є ті, які не звернулися з допомогою до своїх близьких, тому понад 2 мільйона людей. Летальність має тенденцію до зростання. Якщо в 93-му році від травм загинуло 27,5 тисяч людей, в 13-му році це вже було 40 тисяч загиблих, в 17-му році ми маємо 32 тисячі загиблих. Це без урахування окупованих територій. Звичайно, великий відсоток серед цих загиблих займають загиблі під час дорожньо-транспортних пригод. Це 36% від усіх видів травм. Перше місце серед причин смертності від механічних пошкоджень і одна з основних причин виходу на інвалідність громадян працездатного віку. І якщо смертність від травм серед смертності загальнодержавної займає третє місце, але у віці від 0 до 40 років, як і у світі, так і в Україні, смертність від травм займає перше місце. До речі, за роки незалежності від травм на дорогах України загинуло 160 тисяч осіб. Система надання медичної допомоги постраждалим з травмами включає в себе профілактику, надання першої та медичної допомоги і реабілітація постраждалих. Профілактика – це цілий комплекс заходів організаційного, технічного, санітарного, гігієнічного, медичного, освітнього і морально-етичного характеру. Якщо казати про першу допомогу, то для покращення ситуації усім регіонам потрібно мати єдину систему надання медичної допомоги постраждалим з травмами, яка повинна розташовуватись в єдиному медичному просторі. І першим етапом це потрібно введення єдиної статистики травм. На сьогодні ми маємо декілька основних проблем зі статистикою. В статистиці смертності не розділені поняття причин смертності. До сих пір в одній графі об'єднані смертність від травм, отруєнь, нещасних випадків. Відсутність єдиної статистики у всіх гілках влади. А після наказу МОЗ 2018 року про змін форм статистики та відміну 12-50 форми, ми зовсім не маємо статистики по травматизму і захворювань за 2018 і не будемо мати за 2019 рік. Тому будемо спиратися тільки на власну статистику згідно власних досліджень. Для вивчення цієї проблеми і створення цього реєстру травм, для чого він потрібен? Нам потрібно чітко знати, де, коли і ким була надана перша допомога, перша домедична допомога, медична допомога і стаціонарна у разі потреби. Перша домедична допомога постраждалим з травмами. Ми двічі на рік участвуємо в тижнях безпеки дорожнього руху разом з Міністерством освіти. І на наше глибоке переконання, зниження смертності може дати тільки освіта. Потрібно ввести заняття з першої допомоги у всіх закладах освіти. Це школяри, студенти, викладачі.
Обов'язкове навчання з іспитом під час отримання водійського посвідчення. І не просто з іспитом, а з поновленням цих знань кожні 3-5 років. Регулярне навчання і постійне тренування навичок першої домедичної допомоги працівниками Національної поліції служби ДНС. Основний принцип організації допомоги пожалу з травмами – максимально скоротити час до початку лікування, забезпечити необхідний об'єм допомоги на догоспітальному етапі, мінімізувати час доставки з первинною госпіталізацією важких хворих з множинними та пинними травмами в спеціалізовані центри травми. Чому я казав, що нам потрібна єдина система в єдиному медичному просторі? До сих пір є практика холодних гарячих чергувань як в місті Києві, так і в всій Україні. Немає чіткої системи. Везуть хворого постраждалого в найближчий лікувальний заклад, а не в той спеціалізований, де був би оснащений всім необхідним діагностичним та лікувальним обладнанням. І тому під час вивчення цієї проблеми ми стикалися з тим, що хворий, отримавши травму, допустим, біля метро Лук'янівка з відкритими переломами ніг, його везли до лікарні швидкої допомоги, але в 100 метрах розполагалась сучасне оснащення обласна лікарня, але жителю міста Києва потрібно його годину вести до лікарні швидкої допомоги. Завершуйте, будь ласка. Дуже гостро стоїть створення спеціалізованих центрів травми. Не треба нічого будувати, потрібно дооснастити існуючі лікувальні заклади, чітко розробити алгоритми дій та маршрути транспортування. І останнє. В нас немає в країні відповідального за ці смерті від травм. Кожен його перекидує друг на друга. Це Укравтодор, Нацполіція, вони мають чітку маленьку тільки свою провину. Але в мене на слайді було дві фото. В УРСР був створений комітет по запобіганню травматизму, який очолював перший секретар, який мав вплив на всі відомства і міністерства. В роки незалежності України це був комітет по забезпеченню життєдіяльності людини, який очолював перший віце-прем'єр, і він також мав важелі впливу на всі міністерства відомства. От створення того такого органу, який мав би всіх збирати і чітко запитувати про підвищення смертності від травм, це дуже потрібно нашій країні. Дякую всім. Дякую. Запрошую до слова заступника директора Інституту педіатрії, акушерства, гінекології Академії медичних наук України, члена-кореспондента, доктора медичних наук, професора пані Тетяну Татарчук. Причини материнської смертності в Україні та шляхи вирішення даної проблеми. Наступна, будь ласка. Вельмишановна Ольга Вадимівна, вельмишановні пані і панове, я дуже коротко зупинюсь на проблемах жіночої смертності. І як ми вже чули з доповіді вельмишановного академіка Коваленка, все-таки на першому місці у нас стоїть кардіальна смертність, смертність від серцево-судинних захворювань. І посилаючись до тієї тези, яку озвучила пані Майструк, говорячи про репродуктивне здоров'я і про його пріоритет, я хочу звернути увагу, що Всесвітня асоціація кардіологів внесла дві проблеми репродуктивного здоров'я як одні з ключових факторів кардіоваскулярної смертності, захворюваності і смертності у жінок. Це преекламсія під час вагітності і полікістоз яєчників. Тому, говорячи про жіноче здоров'я, ми говоримо не лише про материнську смертність, а ми говоримо про кардіоваскулярну смертність. І тому, знову ж таки, хочеться звернути увагу на важливість пріоритету саме репродуктивного здоров'я в проблемі збереження і життя, і якось збереження кількості життя, подолання смертності і збереження якості життя. Тому виділяти онкологічну проблему, вона дійсно важлива. Це інше. Наступна, будь ласка, я не буду зупинятись, тому що вже не зовсім є час. Наступна, будь ласка, і наступна, будь ласка. Якщо ми говоримо про проблему материнської смертності, це рейтинговий показник в державі. Це помирає молода жінка, яка залишає дитину, ледве народжену, вже сиротою. І як ми бачимо з цієї прозірки, цей показник у нас залишається стабільним. Він з 9-го року почав знижуватись, і далі він коливається в межах 16, 14, 15, і знову ж таки в цих же межах. Тобто практично реальної динаміки, наступна, будь ласка, ми не маємо сьогодні. Якщо ми говоримо про причини, то як і в світі, наступна, як і в світі, так і в нашій державі на першому місці знаходиться соматична патологія. І дійсно в світі сьогодні є концепт, що жінка з будь-якою соматичною патологією має право народити дитину. Тобто сьогодні народжують жінки з пересаженими
органокомплексами, з пересадженим серцем, з пересадженими нирками, з пересадженою печінкою, тобто вони мають право бути мамою. Але для цього потрібно було бути створена раціональна система передгравідарного консультування, тобто консультування до вагітності, консультування під час вагітності. Наступна, будь ласка. І якщо ми говоримо про ролі місця в нашій державі, наступна, то, як видно, 86% тієї патології, яка стала причиною материнської смертності, це хронічна, не пов'язана з патологією соматична захворюваність. Тобто, якщо цих жінок правильно організувати в молодому віці, ну а народжують вони не завжди в молодому віці, сьогодні народжуваність у віці понад 35 років зростає, зростає навіть народжуваність у віці понад 40 років. Тому об'єднання зусиль кардіологів, перш за все, тому що в структурі материнської смертності, в структурі соматичних причин материнської смертності на перший план виходить кардіальна патологія. Тому об'єднання зусиль кардіологів і фахівців з репродуктивного здоров'я є на сьогоднішній день тим резервом, який може зменшити як кардіоваскулярну смертність серед жінок, так і материнську смертність. Наступна, будь ласка. І в нашому інституті дійсно проводиться досить велика робота. На жаль, не затверджена програма, не прийнята концепція програми, про що вже говорила Галина Пальна, і не затверджена програма репродуктивне здоров'я. Всі попередні програми, всі попередні проекти, які були з міжнародними організаціями, дали можливість створити систему планування сім'ї, яка була створена в державі. Наш інститут є головним органом в цій методичним і клінічним органом в рамках цієї системи. І зараз фактично без фінансування на громадських засадах ми виконуємо ці функції, ми проводимо онлайн-консіліуми передгравідарні і допологові, однак це все потребує серйозної систематизації. Дякую за увагу. Дякую. Запрошую до слова керівника дитячого відділення Інституту педіатрії, акушерства, гінекології Академії меднаук України, доктора медичних наук, професора Валентину Березенко. Малюкова смертність в Україні, резерви по її зниженню. Будь ласка. Дякую, Ольга Володимирівна, дякую за надане слово. Тут є слайд. Я буквально коротко скажу, що, власне, малюкова смертність – це той фактор, який мало модифікується. І причини, аби цього не виникло, це те, про що говорила Тетяна Феофаніна, і те, про що говорив попередній доповідач. Це преконцепційна підготовка, це, по суті, підготовка матері до вагітності. І над цим це соціально-економічний фактор, ми всі це добре знаємо. Наступний слайд, будь ласка. Цей слайд – це показник, який характеризує саме соціально-економічний стан країни. Ну, що стосується програми ЮНІСЕФ по досягненню цілі тисячоліття, то ви бачите, що вона закінчилась в 2015 році. По суті, Україна на дві третини змогла виконати і зменшити смертність в Україні, малюкову смертність. Малюкова смертність, наступний слайд, будь ласка, це слайд до року, це смертність до року дітей на тисячу народжених дітей. Ви подивіться, з 2006 року ми з 9,8 спустилися до 2017 році до 7,2 проміля. Чи ми досягли тих показників, які хочемо? Звичайно, ні, але все-таки наступний слайд. В цьому плані були створені ряд кроків. І от створення перинатальних центрів, яка дає можливість використовувати фактори впливу на вагітну, на преконцепційну підготовку, а потім уже модифікувати таким чином показник малюкової смертності, показав, що насправді це був правильний шлях. Наступний слайд, будь ласка. Що стосується виживання, подивіть, будь ласка, причина малюкової смертності. Давайте поділимо на ранню неонатальну смертність. І прийнято рішення щодо вихожування новонароджених, які народились після 22-го тижня гестації, звичайно, значно погіршили цей показник. І подивіться виживання дітей з екстремально низькою масою тіла. Ви бачите, що впродовж цих 8 років він практично залишається таким самим, незважаючи на створення центрів. Наступний, будь ласка, слайд. Ну і причини, ви бачите, які на першому місці стоять вроджені вади розвитку. Це знову-таки щодо підготовки матері до вагітності. Наступний. Співвідношення ранньої малюкової та неонатальної смертності, воно залишається стабільним.
показник це дещо впав, але все-таки виходжувати новонароджених з екстремально низькою масою тіла насправді не так просто, і я думаю, що особливих успіхів в цьому плані ми швидко не досягнемо. Наступний слайд. Я тут показала, тут погано видно на слайді, але структура смертності дитячої, взагалі починаючи від нуля, закінчуючи 18 роками. Діти у нас до 18 років. І ви бачите, що переважають генетично детерміновані вроджені захворювання у дітей першого року життя. Далі йдуть дихальні системи і інші захворювання. Наступний слайд. Структура інвалідності така ж сама. Перше – це вроджені вади розвитку і вади розвитку нервової системи, розлади психіки. Останні роки виросли новоутворення. Наступний слайд. Що стосується приросту, ви бачите, який позитивний приріст у нас за останні роки. Це тут іде більше практично 20 років. Це хвороби органів дихання, органів травлення, вроджені аномалії. Наступний. Кроки. Перинатальні центри, розширення їх залишається дуже актуальним. Введення і подальше поширення програми інтегрованого ведення хворих дітей в дитячому віці. Ми також бачимо в цьому позитив. І наступний слайд. Наступний, будь ласка, наступний. Вакцинація. Серед трьох невакцинованих в Європі, двоє в Україні. Я думаю, тут і не треба говорити, ми зараз всі переживаємо епідемію кору, наступна епідемія невідома, яка нас чекає, можливо, дифтерії. І правець, у нас уже правець. Я виступала в парламенті Литви і розказувала, вони за голову хапались. У нас від правця вмирають і дорослі, і діти. Ну і наступний слайд, будь ласка. Це наша стратегія, що ми хочемо запропонувати. В інституті розроблена програма, ми працюємо разом з акушер-гінекологами і репродуктологами. І відповідним чином, якщо ми зможемо сконцентруватися всі разом з Верховною Радою, з МОЗом, розробити дуже простий алгоритм, треба писати багато програм, розробити алгоритм дії. І я думаю, що цього буде достатньо для того, аби ми змогли покращити ці показники. Ну і питання, подивіться кількість педіатрів. У нас, слава Богу, збереглась професія педіатрів на первинній ланці. Але подивіться, у 2019 році прийнято було на педіатричний факультет тільки 273 студенти на всю Україну. Тобто питання кадрів є надзвичайно серйозним і надалі не бачиться, що воно швидко може бути вирішено. Я дякую за увагу. Дякую вам. Збереження педіатрів в Україні – це одна з моїх маленьких перемог. З того, що мені вдалося відбити в тому всьому жахітті, яке відбувалось. І слава Богу, що вдалося, але розвиток, безперечно, потребує для цього зовсім інакше. Скажіть, будь ласка, скільки сьогодні народжується дітей з загальної кількості по Україні з вадами розвитку? Є у вас така інформація? Ви знаєте, напевно, немає такої інформації. Я тільки дивилася щодо смертності по вадах розвитку. У нас якщо можливо, 179. Ми можемо зібрати цю інформацію. Будь ласка, знайдіть інформацію, скільки всього народжується, скільки з них народжується з вадами розвитку і динаміка за останні роки. Добре, тобто, з того, що я бачила, то динаміка кількості вроджених вад в розвитку у нас більше стало дітей. Немає статистики? Ви знаєте, це треба зібрати. Що, що? Ви вибачте, але питання генетичного моніторингу і питання вроджених вад, вони трошки, давайте їх розділимо, да? Вроджена вада – це одна, генетична, моніторинг генетично детермінованих захворювань – це трошки інша ситуація. Але таку інформацію, я дійсно вважаю, що її треба зібрати. Ми маємо тільки по тих вадах, у нас є відділення хірургії вроджених вад розвитку у дітей. І ми маємо по вадах розвитку абдомінального тракту. В інституті є така. В інституті тільки по абдомінальному. Дякую вам дуже. Шановні колеги, у нас зараз буде остання доповідь. Я прошу з вас, хто з вас хоче хвилину, якісь ваші думки поділитися або дати ваші пропозиції щодо рішення цього круглого столу, яке піде в Кабінет міністрів, буде резолюція. Напишіть, будь ласка, мені записочку з вашим прізвищем, ім'я по батькові. І зараз запрошую до слова на завершення, завершуючи нашу доповідь, пані Наталія Фойкт, старший науковий співробітник, кандидат економічних наук, Інститут геронтології Академії медичних наук України. Довголіття, майбутнє української нації.
Ну, у мене дещо інша тематика на доповіді. Я є колаборатором міжнародного наукового проєкту Global Burden of Disease, глобальний тягар хвороб, який оцінює здоров'я населення за втратами здорового життя, за певними факторами ризику, за причинами смерті і захворюваності. Тобто зараз саме я вам розповім про ключові чинники, що впливають на тривалість життя українців. Ми вже багато тут говорили про тривалість, середньоочікувану тривалість життя в Україні, що вона низька, але є такий показник тривалість здорового життя. Так от, за тривалістю здорового життя без хвороби і інвалідності для українців у 2017 році була, в Україні була найнижчою в Європі, склала менше 61 року проти 66 років в центральній та більше 70 років в Західній Європі. Втрата здорового життя для кожного українця становить 9,5 років з його короткого взагалі загального життя. Для населення України в цілому ці втрати у 2017 році склали більше 21 мільйону років повноцінного життя для всього населення. Україна на всьому європейському просторі, про це вже говорилось, виділялась найвищою часткою втрат здорового життя від кардіоваскулярних хвороб. А за рівнем втрат від ішемічної хвороби серця Україна посідає перше місце у світі у розрахунку на 100 тисяч населення. Більше 80% втрат людських життів в Україні пов'язані з відомими факторами ризику, середовищними, професійними, метаболічними, але левова частка, більше 51%, належить поведінковим факторам ризику. На середовищні фактори ризику, про які так багато ми сьогодні говорили, припадає лише 7% втрат здорового життя. Прикро визнавати, що у 2017 році третина смертей малюків віком до 5 років відбулася через поведінкові фактори ризику, передусім через недостатнє і неповноцінне харчування. Серед молоді у віці від 10 до 24 років 22% втрачених життів відбулись через вживання алкоголю, 4% через вживання наркотиків, більше 1% через небезпечний секс і насилля з боку інтимного партнера. У найпродуктивнішому віці з 15 до 49 років 34% людських життів втрачені через алкоголь, 14% через куріння, 7% через вживання наркотиків, але увага, 16% життів у віці від 15 до 49 років втрачено через такі тривіальні фактори ризику, як нераціональне харчування та низька фізична активність. За розрахунком проєкту GBD, фактична кількість смертей значно перевищує ту кількість, на яку ми можемо очікувати за нашого рівня соціального економічного розвитку. Це свідчить про нераціональне використання існуючих ресурсів охорони здоров'я, а друге – ігнорування міжнародного досвіду у боротьбі з відомими факторами ризику неінфекційних хвороб. Отже, боротьба з відомими факторами ризику є однією з найважливіших проблем. І найпершим кроком, що має відбутися в цьому напрямку, це перш за все облік цих втрат і розуміння, в якому напрямі передусім ми маємо йти, з огляду на таку нагальність проблеми, на болючість проблеми і з огляду на ті засоби, на ті ресурси, які в нас є. Оскільки тут нема представника від Міністерства охорони здоров'я, а це дуже жаль, тому що формальна система охорони громадського здоров'я не забезпечить, і у тому проєкті, який вони представили, це якась фантастика, що вони можуть забезпечити відповідний нагляд за розповсюдженістю фактора ризику і неінфекційними хворобами. В цьому сенсі ми пропонуємо звернути увагу на територіальні громади, розвивати компетенції територіальних
територіальних громад у захисті свого здоров'я. І сьогодні тут не присутні основні ключові стейкхолдери, тобто зацікавлені сторони. Це представники страхової медицини, це представники представники виробничих об'єднань, які працюють на території територіальних громад, передусім сільських громад, які отримують прибуток і мають приймати участь у фінансуванні, у ресурсозабезпеченні громадської охорони здоров'я. Громада може сама справитися зі своїми факторами ризику, але їй треба допомогти зафіксувати ці фактори ризику і визначити напрями у відповідності з болючістю проблеми і у відповідності з тими ресурсами, на які може розраховувати конкретна територіальна громада. І ще одна пропозиція. Оскільки сільське населення практично не отримає допомоги з боку формальної охорони громадського здоров'я, ми пропонуємо розвивати електронну охорону здоров'я, зокрема мобільну охорону здоров'я, яка забезпечить принаймні хоч облік тих хворих, які є, облік тих факторів, які є, і принаймні ми будемо знати ситуацію. Ось така в мене доповідь. Дякую. Спасибі. Дякую, шановні колеги. Зараз у нас поступило у мене три прохання щодо хвилинних коментарів. Директор Інституту геронтології, будь ласка, пан Безруков. Вам ваша хвилина, потім готується Сушко і готується Сєбов. Декілька загальних зауважень. Залежність тривалості життя від економіки та витрат держави на охорону здоров'я. Ну, ми на 110-му місці, 192 країн у світі. Але рівень щастя у нашій країні 133 місце зараз. За три роки ми сповзли з 123-го на 133-те. А від цього залежить тривалість життя. Було проведено в Голландії дослідження ретроспективне. Виявили, що оптимісти живуть на 5 років більше чоловіки і десь на 3 роки більше жінки. Більше того, якщо казати про витрати держави, то серед 40 держав Європи ми на передостанньому місці по витратам на охорону здоров'я держави. І по тривалості життя, як чоловіків, так і жінок, ми теж на передостанньому місці в Європі. Десь років 40 тому наш професор Войтенко зробив підрахунки, що кожна тисяча, додаткова тисяча доларів валового продукту додає півроку життя як чоловікам, як чоловікам, так і жінкам. А кожна тисяча доларів особистого споживання додаткових додає цілий рік. Так що ви розумієте, що і загальний стан економіки дуже важливий. Що стосується витрат держави, нашої держави на охорону здоров'я, то ми, я сказав, на передостанньому місці в Європі, як в доларовому еквіваленті, так і у відсотках від ВВП. Ну, а от ті дослідження, які були проведені, точніше, розрахунки в нашому інституті по 40 країнах Європи, виявляється, що очікувана тривалість життя залежить позитивно, тобто позитивна кореляція є від витрат на охорону здоров'я, знову повторюю, як відсоток, так і долари на душу населення, від державних витрат на охорону здоров'я, але не приватних, і витрат на стаціонарну допомогу в доларах на душу в рік. І не залежить від кількості лікарень на 100 тисяч населення, кількості лікарів терапевтичного профілю, ну і середня тривалість перебування в стаціонарах. Від цього не залежить. Тому будьте оптимістами, робіть нашу країну багатою і будемо жити довго і щасливо. Спасибі. Дякую. Будь ласка, Віктор Олександрович Сушко, перший заступник генерального директора з наукової роботи
Державної установи Національний науковий центр радіаційної медицини. Будь ласка, ваша хвилина. Шановна Ольга Володимирівна, дякую за можливість короткого повідомлення. Я просто хочу звернути увагу вашу і всіх присутніх, що все, що ми сьогодні обговорювали, в умовах нашої країни, в умовах нашої держави, модифікується одним коротким словом «Чорнобиль». Щоб довго не затримувати вашу увагу, я хочу вам доповісти, що за останні 12 років кількість постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, коли ми кажемо «постраждалі», ми маємо на увазі ліквідаторів, евакуйованих мешканців радіаційно забруднених територій. Загалом скоротилось більш ніж на 720 тисяч осіб з 3 мільйонів. Загалом в процентах це 36%. Зростає захворюваність серед цього контингенту, звичайно, він старішає, але випереджаючими темпами на онкологічні захворювання і серцево-судинні захворювання. Зараз мова йде про те, що зменшується кількість прожитих років для другого і третього поколінь. Я прошу дати нам можливість надати матеріали до комітету для того, щоб вони знайшли відповідне відзеркалення в резолюції, яка буде в нас прийнята. Дякую. Дякую. І пан Себа, будь ласка, ваша хвилина. Дякую за можливість. Я хочу зробити деякі коментарі по доповіді по материнській смертності. Тетяна Феофанівна. Шановна Тетяна Феофанівна, кардіологи знають ці проблеми, що в структурі материнської смертності найважливіше і вище місце стоїть кардіологічна патологія. І можу поділитися досвідом, який ми зробили в Одесі на рівні Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради щодо зниження цього показника. По-перше, ми вияснили основну причину, чого це відбувається саме так. Перше – це окреме становлення пологових будинків від кардіологічних відділень. У всьому світі це одна лікарня, у нас пологова служба знаходиться окремо від стаціонарів кардіології. Тому ми зробили деякі заходи для того, щоб покращити кардіологічний досвід у цих вагітних, які мають проблеми. По-перше, це либо направлення на перинатальний центр, але департаментом закуплений портативний ультразвуковий сканер і можливість виконування ультразвукового дослідження серця безпосередньо в пологових будинках. По-друге, це об'єднані конференції лікарів-кардіологів та акушерів-гінекологів. Річ у тому, що у кардіологів є гайдлайнс Європейської асоціації кардіологів, який вийшов у 18 році по веденню кардіологічної патології у жінок, вагітних жінок. Тому оцей ряд заходів, я думаю, що він покращує наше ставлення до кардіологічної смертності у вагітних жінок. Дякую за увагу. Дякую. Дякую. Так, і зараз надаю слово Конолова, правильно? Конолова. Ірина Конолова, Інститут медицини праці. Справжній лікар, прочитати тяжко. Доброго дня, шановні колеги. Там основний аналітичний матеріал ви бачите в роздатному матеріалі. Але в коментарях хотіла би сказати, що дійсно нас хвилює здоров'я населення, працюючого в самих шкідливих і небезпечних умовах праці. Ми багато питань приділяємо цьому питанню. І зараз в розвиток першого виступу від Інституту статистики хочу сказати, що саме директиви ЄС пропонують проводити профілактичні медичні огляди так, як це проводиться в країнах ЄС, не тільки працюючи в шкідливих і небезпечних умовах праці за рахунок роботодавця, а вони рекомендують, щоб всі працюючі проходили ці профілактичні заходи. І як це буде відзеркалюватися в новому законі, який пропонується, мабуть, вже до нової Верховної Ради, який буде називатися «Закон про безпеку та гігієну праці». Маєте, як воно буде там імплементуватися, я думаю, що це буде цікаво всім, і як проєкт буде розглядатися на Верховній Раді, ми будемо це дивитися. І хочу вам сказати, що, мабуть, питання медицини праці комплементуються з багатьма виступами, які тут були. І з наркологічними оглядами ми вже маємо від них разом, колись був такий наказ, але зараз він повинен переглядатися. І з педіатричними інститутами, тому що
Ви знаєте, все, що скасований цей перелік професій, які заборонені на перелік шкідливих і небезпечних професій, де заборонена була праця жінок, да? Що в подальшому може вплинути і на репродуктивне здоров'я, і на здоров'я малюків, які вже народжуються при тому, що жінки працюють в цих небезпечних і шкідливих умовах праці. Ми неодноразово подавали до Кабінету міністрів концепцію відновлення системи медицини праці, концепцію профпатологічної допомоги. Подавали і проєкт документів щодо кабінету, постанови Кабінету міністрів по реєстру осіб, що, в яким встановлене вже професійне захворювання. Але вони, на жаль, там закриваються на 2-3 роки, а то і більше. І ми не маємо розвитку в цих розуміннях. Якщо буде питання розглядатися на вашому комітеті ще в подальшому, то тут треба запрошувати і Державну службу з питань праці, яким передане питання профпатологічної допомоги. Дякую. Міністерство соціальної політики. Там є повне нерозуміння між Міністерством охорони здоров'я і цими структурами. Одні хочуть, іншим залишено формування державної політики з приводу гігієни праці, профпатологічної допомоги. І все воно закрилося на певному Дякую. Часі. Дуже-дуже нас це хвилює. Дякую, Дякую. За увагу. Дякую. Шановні колеги, щоб підвести підсумок, да, під нашою сьогоднішньою зустрічю, дуже хотілося б, щоб ми отримали з вами результат, а не тільки розмови. Для того, щоб ми отримали з вами результат, ми маємо чітко розуміти, через який інструмент в державі ми можемо реалізувати те, що ви з вами говорили. На сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я це не може реалізувати. Не хоче. Міністерство охорони здоров'я на сьогоднішній день втратило і зруйнувало вертикаль управлінську. Її, по суті, на сьогоднішній день, ну, куди ви не візьмете, щодо інформування, щодо інфекційних, щодо там, ботулізму. Ми дізнаємось, коли газета написала. Ну, це ж... І по суті, в усіх галузях ця проблема. Тобто, в зв'язку з тим, що йде переформатування, я дуже сподіваюся, що наступна команда, яка зайде в Міністерство охорони здоров'я, буде формувати вертикаль управлінську влади, щоб можна було реалізовувати ті речі, які потрібні. І на мій погляд, я думаю, що в зв'язку з тим, що ви знаєте, що я є таким прихильником обов'язкового медичного страхування, я все ж таки дуже сподіваюся, що в наступній каденції парламенту вдасться прийняти цей закон. Тому що без того, щоб ми 100% закривали лікування хворих, ну нема сенсу починати ранню діагностику. Ми можемо надіагностувати ще декілька тисяч жінок з раком молочної залози. А що їм далі робити, якщо грошей немає на лікування? Тому ці два крила, та, і рання діагностика, і фінансування тих, які вони мають іти поряд. І тут, я думаю, що сторонниками цього можуть стати також страхові компанії, які при розвитку загальнообов'язкового державного медичного страхування, які будуть виконувати додаткову свою функцію. І тут, так само, як в європейських країнах, цим займаються страхові компанії. Це вони змушують людей йти на ранню діагностику. Це вони визначають. Держава дає страховий пакет, а далі страхові компанії вже визначають, яким чином їм тиснути по-доброму на людину, через які чинники, для того, щоб вона йшла і своєчасно робила огляди, в зв'язку з тим, що страхова компанія буде втрачати свої кошти, да, якщо буде лікування вже хвороб, які діагностовані не своєчасно. Тому інструменти є. Важливо напрацювати оцю дорожню карту. Ми в комітеті опрацюємо власне ці матеріали, підготуємо резолюцію круглого столу, відправимо вам. Якщо у вас хтось щось забув сказати, не досказав, або ви хочете нам помогти і коротко сформулювати те, що ви говорили, власне, причини, наслідки і що треба зробити. Ви можете це зробити, ми будемо вдячні і, власне, зараз беремо час на опрацювання і далі будемо разом з вами рухати і досягати нашої мети, щоб ті, які народжуються в Україні, живуть в Україні, мали можливість жити довго, щасливо і як мінімум до 85, а краще до 105 років. Дякую вам ще раз за вашу участь, дякую за ті матеріали, надзвичайно важливі і надзвичайно цікаві. Дякую, до зустрічі.